Шановні друзі, всім добрий ранок. Слава Україні! Ми вітаємо всіх, просимо займати всіх місця. Ми готові розпочинати наш форум. І не просто так ми обрали цей день. Я думаю, що всі чудово знають, що сьогодні день супротиву окупації Криму. До речі, кожен з гостей, які присутні в нашому форумі, отримали невеличкі презенти на згадку, дуже важливі насправді, з важливою інформацією. І у кожного є ось така жовта стрічка, як символ супротиву окупації Криму. Так що долучайтеся до цього флешмобу і в соціальних мережах своїх обов'язково. Нагадайте своїм підписникам, своїм читачам про те, що відбувається, і про те, який сьогодні день. Шановні друзі, агресія Росії почалася в 2014 року, почалася якраз з Криму. І ви знаєте, досягнення дійсно того самого справедливого миру і нашої безпеки неможливо уявити без деокупації українського півострова Крим. Ми ще раз дякуємо кожному, хто долучився. Дякую, що ви з нами. Ми вітаємо всіх. Thank you very much our partners, our guests from... Дякую всім партнерам. Народу. Мераба і Крим – це Україна, і інших варіантів бути не може. Ваші оплески всім, хто сьогодні з нами. Дякую величезне. Звичайно ж, ми дякуємо просто зараз силам оборони, завдяки кому ми можемо збиратися, незважаючи на чергову непросту ніч. Просто зараз на величезній лінії фронту відбуваються дуже непрості бої, і величезна кількість українців зараз захищають нашу землю. Тому я прошу поаплодувати всім, хто став на захист нашої країни. Ваші оплески Збройним силам України, добровольцям, силам оборони. Цей захід організовано представництвом президента України в Автономній Республіці Крим, Офісом Кримської платформи спільно з Міністерством закордонних справ України, експертною мережею Кримської платформи та партнерами за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну», який фінансується урядом Великої Британії, Естонії, Канади, Нідерландів, Норвегії, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії і Швеції. І ми ще раз дякуємо нашим міжнародним партнерам за те, що в цей непростий, найскладніший для нашої країни час ви з нами. Thank you very much, we appreciate it. І можна поаплодувати. Дякую. Партнерам і нашим справжнім друзям. Дякуємо. Thank you. Для когось, хтось віддав останні 3 роки захисту нашої країни, хтось 11 років боронить територіальну цілісність України, а хтось віддав найцінніше своє життя. Я хотів би, щоб ми вшанували хвилиною мовчання всіх українських героїв, захисників України, захисників Криму, всіх, хто загинув внаслідок репресій Росії в Криму або віддав своє життя в цій страшній війні. Оголошується хвилина мовчання.
Слава Україні! Отже, шановні друзі, ми готові розпочинати, незважаючи на надзвичайно непросту зараз ситуацію в міжнародній політиці, період такої дійсно турбулентності, але величезне дякую всім, хто долучається. І питання Криму не сходить з порядку денного. І, звичайно, наша задача сьогодні так само зробити, щоб питання Криму продовжувало обговорюватись не тільки в межах нашої країни, а, звичайно, за кордоном, для того, щоб вкотре нагадувати про те, що Крим є частиною нашої чудової країни і звичайно, величезна кількість людей продовжують боротьбу за повернення нашого Криму. Шановні друзі, просто зараз у нас буде відеозвернення, прямий ефір з головою Верховної Ради Руслан Стефанчук, і зараз ми побачимо його на екрані. Пане Руслане, доброго ранку, вам слово. Вітаю вас, шановні пані та панове, дорогі гості, друзі України. Від імені Верховної Ради України вітаю усіх вас на форумі «11 років війни. Точка відліку. Крим». І сьогодні ми знову нагадуємо світу. Війна Росії проти України триває вже 11 років. І її точкою відліку стала саме окупація Криму у лютому 2014 року. Тоді, 26 лютого, тисячі кримчан, українців, кримських татар вийшли на протест у Сімферополі. Вони скандували «Крим – це Україна». І це була наймасовіша демонстрація спротиву окупації. І цей спротив триває і досі. Попри репресії, тиск і арешти, кримчани продовжують боротьбу у підпіллі, в ув'язненні на полі бою. Одним із таких був Геннадій Афанасьєв, кримчанин, учасник протестів 2014 року, політв'язень, а згодом воїн Збройних сил України, який віддав життя, захищаючи Україну. Його життя – це символ того, що боротьба за Крим стала боротьбою за всю Україну. Він загинув у 2022 році, захищаючи державу. Росія запроторила за грати сотні кримчан за їхню проукраїнську позицію. Одна з них – це Галина Довгопола, яку засудили до 12 років лише за підтримку України. Вона просила тільки одного – не забувайте про нас. Окупація Криму – це не лише втрата території, а й тисячі злочинів проти людей. Це спроба стерти українську ідентичність півострова і закрити школи, заборонити мову, знищити національну пам'ять. Але, як показує історія, окупація не триває вічно. І, друзі, ми не чекаємо, працюємо на всіх напрямках – військовому, дипломатичному, санкційному. Санкції мають посилюватися, воєнні злочинці постати перед трибуналом, ізоляція Росії стати повною. І найважливіше – підтримка України зброєю, фінансами, дипломатією має бути незмінною. Я вірю, Крим буде звільнено, бо за нами правда, бо з нами наші люди, бо з нами весь цивілізований світ. Але ця перемога залежить від спільних зусиль. Тому я звертаюсь до наших міжнародних партнерів. Друзі, не знижуйте рівень підтримки України. Не давайте ворогу навіть шансу утвердити свою окупацію. Кожна ваша дія – це крок до справедливості та миру. Тому, шановні колеги, дорогі друзі, дякую всім, хто сьогодні тут. Дякую нашим героям, які борються і віддають за свободу України найдорожче – своє життя. Тому слава нашим воїнам і слава Україні! Героям слава! Дякую, пану Руслану. Руслан Стефанчук повертається до законодавчої роботи, тому що дійсно дуже багато питань. Ми продовжуємо. Питання Криму, як ми казали, надзвичайно важливо на міжнародній арені, тому я запрошую до слова заступника міністра закордонних справ України Олександра Міщенка. Пане Олександре, вам слово. Дякую. Шановні учасники форуму, друзі, однодумці, представники зарубіжних посольств, посли. Протягом 11 років ми постійно та твердо наголошуємо, що Крим – це Україна. На всіх можливих майданчиках та рівнях, у всіх столицях та штаб-квартирах. Ми не стомлюємося нагадувати та наполягати, а головне – діяти і боротися за наш Крим, за справедливість. Ми часто говоримо і чуємо, Крим – це Україна. Для нас, дипломатів, це не лише гасло чи апеляція до міжнародного права.
це частина системної та незмінної зовнішньої та загалом державної політики України. Ця політика не зміниться ніколи. Вона може припинитися лише тоді, коли Крим повернеться до складу України. Історія свідчить, що нації, які не забували про вкрадене в них, одного дня обов'язково повертали своє. Скільки б років на це не пішло. Ключове тут діяти системно, принципово та наполегливо. Роками гнути свою лінію. Попри все, не дати нікому зняти питання з порядку денного чи нормалізувати окупацію. Цього не буде. Я був послом в 4 країнах, 2 із них є яскравим прикладом того, що боротьба закінчилась перемогою. Це Латвія і Азербайджан. 50 років ніхто не визнавав окупацію Балтійських країн. 30 років тривала окупація азербайджанських земель. Сьогодні вони вільні, незалежні, забезпечили свою територіальну цілісність. Ми це говоримо, ми це діємо так. Але я хотів би нашим міжнародним партнерам сказати, що кримський народ не має часу стільки і можливості тримати. Тому що специфіка сьогоднішньої окупаційної влади, вона навіть гірша, ніж радянська. Радянська окупувала, але ця знищує. Послідовно, системно знищує, щоб не було носіїв кримської ідеї, кримсько-татарської ідентичності. І тому кожний рік ми боремося, але пам'ятаємо, в цей рік вбивають молодь, вбивають тих, хто пам'ятає, вбивають тих, хто може боротися. Тому ми мусимо все зробити, щоб ми не забували, але прискорювали, максимально прискорювали перемогу. Українська держава ніколи не відмовиться від Криму. Ми будемо і надалі виправляти кожен підручник, кожну неправильну карту, кожне неправильне слово. Будемо всіляко наближати деокупацію півострова. Немає жодних сумнівів, що ця системна політика одного дня завершиться повним поверненням Криму до складу України. Крим – це точка відліку та боротьби за нашу ідентичність та суверенітет, за свободу та незалежність, цінності та культуру, боротьба за принципи. Це правда. Крим – це боротьба за принципи. Саме з Криму Росія розпочала найбільшу загарбницьку війну в Європі з часів Другої світової війни. І саме Кримом все має завершитися. І ми відновимо всеосяжний, справедливий та стійкий мир. Цей супротив не може спинити ані російський терор, ані обшуки, затримання чи іншу форму тиску. Не може спинити його і заборона Меджлісу, зміна демографії чи сучасна депортація корінних народів півострова, яка, по суті, є продовження тієї ж самої політики геноциду, яку проводив Радянський Союз в 1944 році. Українська дипломатія також чинить активний спротив російського шантажу та брехні на міжнародній арені. Бо вільний український Крим та спротив окупації – це справа життя великої кількості людей. Усіх нас з вами, усіх в світі. Цей спротив має конкретні імена. Одне з них – Наріман Джелял, який присутній тут зараз з нами. Пан Наріман уособлює цей спротив, тепер як член дипломатичної команди. І пан Наріман такий не один. Кожен з нас має бути тією краплею, з мільйонів яких створюється океан допомоги Україні. І ми обов'язково повернемо своє. Бо Крим – це Україна. Назавжди. Разом з цивілізованим світом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, пане Олександре. Дякую, звичайно, можна поаплодувати пану Олександру і всім представникам кримсько-татарського народу і Меджлісу, які присутні в цій залі, і про кого щойно говорив пан Олександр. Зараз я хотів би запросити до слова постійну представницю президента України в Автономній Республіці Крим Ольга Корішко. Пані Олю, вам слово, прошу. Вітаю. Я, напевно, хочу розпочати з подяки, бо насправді завдяки вам наша робота є можливою, і наш супротив триває, і це насправді дуже підтримує, коли бачиш так багато знайомих облич, і коли ми зустрічаємося на заходах, які присвячені Криму. Тому я вам дякую за ваш час, за ваші зусилля, за вашу підтримку, представництва Кримської платформи і тих людей, які продовжують проживати в окупованому Криму і чинити спротив. Сьогодні день, коли ми знову говоримо світу. Крим не мовчить, Крим бореться. Крим чекає можливість бути вдома. Ця дата – символ єдності, незламності та боротьби за нашу землю, свободу і національну ідентичність. Згадуючи події лютого 2014 року, ми вшановуємо сміливість тисячі українців, які вийшли на мирний мітинг у Сімферополі, щоб відстояти територіальну цілісність України. 11 років Крим перебуває під окупацією. Ці роки стали роками тортур, репресій і зламаних доль.
Окупанти перетворили півострів на тюрму для всіх, хто не кориться їхньому режиму. В Криму незаконно ув'язнено щонайменше 221 людина за те, що вони говорять правду і живуть по совісті. Серед них Амет Сулейманов, Богдан Зіза, Ірина Данилович, Олег Приходько, Владислав Єсипенко, брати Асан та Азіз Ахметови та сотні інших, позбавлених свободи. Окупанти забороняють українські книжки, вилучають з бібліотек підручники історії і переслідують тих, хто просто вивісив жовто-блакитний прапор на своєму балконі. Але як можна заборонити пам'ять? Ми висловлюємо подяку усім, хто продовжує боротися за Крим всередині окупованого півострова, усім, хто, попри загрози та репресії, не зламався, хто веде інформаційну боротьбу, підтримує сім'ї політв'язнів, викриває злочини окупації. Лише за останній рік окупаційна адміністрація порушила майже 500 справ за так звану дискредитацію армії Російської Федерації. Бо вони бояться голосу кримчан, бояться правди, бояться навіть тіні українського прапору. Ми дякуємо всім нашим міжнародним партнерам, які підтримують Україну у боротьбі за деокупацію Криму. Агресор має відповісти за свої злочини. Санкційний тиск, політична і військова підтримка України, рішення міжнародних судів – це важливий крок, який наближить нашу перемогу. Світ бачить злочини агресора і не залишить їх без відповіді. Кожна санкція, кожне рішення, кожен голос на підтримку України – це ще один крок для звільнення Криму. Кримська платформа – це наш спільний міжнародний майданчик боротьби за звільнення півострову. Завдяки цьому формату ми продовжуємо консолідувати світову спільноту навколо питань деокупації Криму. І я хочу звернутися до людей, які в окупації, про те, що ми знаємо, що ви не зламалися. Ми знаємо, що ви чекаєте, і ми повернемося, і ми пишаємося вами. І кожен на своєму місці буде робити те, що він може зробити для звільнення нашої території і для свободи людей, які весь цей час проживають під окупацією. Крим – це Україна. Слава Україні! Дякую величезно. Шановні друзі, на сцені голова меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Зустрічайте. Пане Рефате. «11 років тому, 20 лютого 2014 року, Російська Федерація розпочала спецоперацію із захоплення Криму, яка стала початком подальшої повномасштабної збройної агресії проти України. В тодішніх умовах, коли владні та правоохоронні органи України на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя виявилися дезорієнтованими та відкрито ухилялися від виконання своїх повноважень щодо захисту суверенітету та територіальної цілісності України, Меджліс кримсько-татарського народу, регіональні та місцеві меджліси, делегати Хорултаю кримсько-татарського народу, громадські активісти робили всі зусилля, щоб запобігти силовому втручанню Росії в ситуацію в Криму. Неодноразові зустрічі керівництва та членів Меджлісу кримськотатарського народу з очільниками Верховної Ради Автономної Республіки Крим, правоохоронних органів, представниками проросійських організацій лише підтверджували необхідність термінової реакції держави на загрозу російського збройного вторгнення в Крим. Проте всі звернення та заклики Меджлісу кримськотатарського народу, інших проукраїнських сил Криму залишилися непочутими вищими органами державної влади України, та необхідні заходи щодо запобігання злочинним планам Москви здійснені не були. Вичерпавши всі можливості зупинити сепаратистські дії проросійських організацій та частини депутатів і керівництва Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Меджліс кримськотатарського народу ввечері 25 лютого 2014 року ухвалив рішення про проведення 26 лютого
на площі біля будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим всекримського мітингу на підтримку територіальної цілісності України та проти спроб відторгнення Криму. Кримськими медіа, особливе місце серед яких займав перший кримськотатарський канал АТР, який транслювався цілодобово, це рішення Меджлісу кримськотатарського народу миттєво було доведено до всіх жителів Криму. Учасники всекримського мітингу 26 лютого 2014 року, переважна більшість з яких були кримськими татарами, об'єднані гаслом «Крим – це Україна», мужньо виконали свій громадянський обов'язок, зірвавши наміри Кремля продемонструвати нібито добровільне повернення Криму до Росії. Тому в ніч з 26 на 27 лютого 2014 року російська влада розпочала відкрите збройне захоплення Кримського півострова, яке було оцінено світовою спільнотою як міжнародний злочин. За 11 років російської окупації Крим перетворено у військовий плацдарм, звідки здійснюються ракетні удари та атаки бойовими безпілотниками по критично важливих цивільних об'єктах, житлових домах, школах, лікарнях, які розміщені на материковій частині території України, та внаслідок яких вже загинули десятки тисяч мирних людей. Російська окупаційна влада систематично і цинічно порушує колективні права корінного кримськотатарського народу та права людини, здійснює репресії та злочинну мобілізацію мешканців Криму, проводить політику зміни етнічного складу населення півострова та цілеспрямоване знищення етнічної та громадянської ідентичності українських громадян. Ришат Аметов став одним із перших жертв російських окупантів. Понад 225 громадян України, 2/3 з яких кримські татари, позбавлені волі російськими окупантами. Однак, попри всі зусилля окупантів, кримські татари, українці та всі вірні Україні мешканці Криму продовжують чинити ментальний, культурний, фізичний спротив окупації. Тисячі виходців з Криму боронять країну у складі Сил безпеки та оборони України, наближаючи перемогу над російським ворогом. В день спротиву російської окупації Криму ми знову зазначаємо, питання звільнення та деокупації Криму має залишатися в міжнародному порядку денного, попри всі намагання Росії представити питання окупованого півострова як нібито остаточно вирішене і таким, що не підлягає перегляду. Будь-які пропозиції, з чиєї б сторони вони не виходили, якщо вони передбачатимуть поступку Україною частини своєї території як умову припинення війни, мають бути відхилені українським суспільством і владою України. Без звільнення Криму не може бути досягнутий справедливий і довготривалий мир, який забезпечить захист прав і інтересів всіх громадян України, їх свободу і безпеку. Одночасно ми звертаємося до міжнародної спільноти, зокрема Сполучених Штатів Америки, з закликом здійснювати будь-які спроби досягнення миру для України лише за участі та згоди українського народу і української держави, а будь-які спроби вирішення подальшої долі Криму лише за участі та згоди корінного кримськотатарського народу та української держави. Висловлюємо вдячність всім країнам за надану ними політичну, дипломатичну, військову та економічну підтримку Україні в її боротьбі за відновлення власної територіальної цілісності та суверенітету, захист міжнародного права та забезпечення миру в Європі. Висловлюємо подяку
та підтримку всім військовослужбовцям Сил безпеки та оборони України, мешканцям окупованого Криму, що зберігають вірність України, всім громадянам України, які небайдужістю, працею, активністю сприяють збереженню нашої держави та звільненню окупованих територій та їх мешканців. В ці дні, коли зачастили різні пропозиції щодо завершення російсько-української війни, ми наполегливо радимо, якщо хочете, наполягаємо, аби президент України, світові лідери, всі, хто залучатиметься до майбутніх переговорів, виходили з того, що Крим є колискою кримськотатарського народу, його рідною землею та невіддільною частиною української держави. Звідси Крим – це Україна, нічого про Україну без України, нічого про Крим без України та кримськотатарського народу. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, Рефат Чубаров. Дякуємо за потужні важливі слова, і наш форум оголошується відкритим. І дійсно, Крим для кожного щось особливе. Це не просто назва, не просто контури на мапі. Це дійсно для мене це перший політ літаком моєї доньки, який було 1,5 року. І це теплі камінчики Гурзуфського пляжу, і запахи м'яти, і коріандру, і кіпарисів. Але найболісніше питання – це, звичайно, для тих, для кого Крим – це дім. І тому ми маємо про це говорити і не зупинимось до того, як Крим знову стане українським. Моя донька із задоволенням, я думаю, теж полетить першими рейсами в Крим. І ми в це віримо і робимо все можливе. І, звичайно, ще раз дякую міжнародній спільноті за підтримку України в цьому непростому питанні. Зараз я хотів би запросити до слова. У нас сьогодні буде 3 панельні дискусії, дуже цікаві. Перед цим у нас є ще 2 виступи в рамках нашого форуму. Я хотів би запросити на сцену депутата Європейського парламенту, постійного доповідача з питань України, координатора з міжнародних відносин фракції Європейської народної партії Міхаеля Галлера. Під ваші оплески. Пане Міхаелі, ми запрошуємо вас до слова. Прошу. Prezydent Chubarow, Panie ta Panowie, українські друзі. In August У серпні 21-го року я відвідав відкриття Кримської платформи у Києві. На жаль, все ще нам доводиться збиратись тут, тому що з 2014 року Крим нелегально окупований Росією, була незаконна спроба анексувати територію Криму, і це не визнано міжнародною спільнотою. Вже 11 років українські громадяни героїчно опираються російській агресії. Люди Криму, в них та сама мета, що і в інших людей в Україні – перемога і звільнення всіх територій, які були окуповані. Ті, хто виїхали з Криму, або ті, хто живуть в окупації, всі вони сприяють і наближають цю мету. Вся нація згуртована навколо цієї мети. Деякі живуть в окупації в умовах порушень їхніх прав і свобод в своїй домівці в Криму. Інші знаходяться у в'язницях, такі як Ірина Данилович, Амет Сулейманов та інші політичні в'язні. Це найкращі представники нації, які борються і опираються, воюють на лінії фронту і ведуть боротьбу на дипломатичному фронті. Представники громадянського суспільства намагаються відновити правосуддя і справедливість.
І ми повинні пам'ятати всі злочини, всі незаконні мобілізації до російської армії, вимушену паспортизацію, русифікацію, ув'язнення, звинувачення в тероризмі та екстремізмі і спротив за спротив російській політиці, за те, що ці люди є українцями, а також катування, позасудові вбивства, а також інші злочини. Це все частина життя людей в Криму. Ми засуджуємо ув'язнення політичних активістів і журналістів, правозахисників, а також депортацію цивільного населення, в тому числі політичних в'язнів з Криму в в'язниці по всій території Росії. Ми засуджуємо те, що Росія продовжує переслідувати кримських татар, кримчаків, караїмів через контроль ЗМІ, через залякування та дискримінацію в різних аспектах їхнього життя, зокрема в освіті, працевлаштуванні, доступі до публічних послуг. І до 800 тисяч росіян були переселені на Кримський півострів, щоб змінити його демографічний склад. Це колоніальна політика. І як і в 1944 році Росія намагається стерти ідентичність кримських татар, їхню спадщину з їхньої батьківщини. І нам потрібно тримати увагу прикутою до Кримського півострову. Ми, як Європейський парламент, заявляємо, що Крим залишається пріоритетом на міжнародній повістці, і нам потрібно це робити, тому що зараз дуже багато змін в геополітичній ситуації, є дуже значна турбулентність, але ми тут для того, щоб підтримувати світову підтримку звільнення Криму. В Європейському парламенті ми продовжуємо засуджувати окупацію Криму, незаконну окупацію Криму та Севастополю. І в грудні ми прийняли останню резолюцію. Ми закликали Росію припинити порушення прав кримчан, українських мешканців та інших меншинств і випустити політичних в'язнів без усяких умов. І ми чинимо тиск на міжнародну спільноту для того, щоб ця незаконна спроба анексії Криму не була визнана. І також були посилені санкції за ці злочини. Нам варто пам'ятати, що звільнення окупованих територій після цієї деокупації, всі заходи, які ми вживаємо, вони всі наближують цю мету деокупації Криму. І тому нам потрібно документувати всі злочини, і ми солідарні з народом Криму. Слава Україні! Could you stay for one second on the stage, because we got a small present for you for your position and for your work. Я прошу, у нас невеличкий. Шановна громада, до сьогоднішньої події студентка Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова і акторка театру «Вавилон» спеціально намалювала картину, яка називається «Кримський дім». Ми хочемо подарувати її вам. І просимо, щоб об'єднана Європа пам'ятала, що десятки тисяч людей мріють повернутися у свій Кримський дім. Що тисячі людей оберігають Кримський дім в окупації від окупантів. Пам'ятайте про нас, допомагайте нам. Слава Україні і слава українському Криму! Yeah, thank you very much. Mr. Geller, this is picture. Пане Галер, ця картина називається «Крим – це Україна». І дякую за підтримку, тому що багато людей хочуть повернутися в Крим. За чудовий подарунок. Просто зараз ми можемо подивитися і побачити відеозвернення віце-президентки Європейського парламенту
Піна Пічерно. Увага на екран, шановні друзі. Шановний президенте, шановні люди, я перепрошую, що не змогла приїхати до вас, і я сподіваюся, що ви ці слова підтримують вас. І я хочу заявити від імені Європейського парламенту стосовно незаконної російської окупації Криму та міста Севастополя. Вона є незаконною. І 11 років тому ми бачили найкращий приклад намірів Путіна, і він не спинився в Криму. І так само він не спиниться в Україні. Тому, якщо Європейський Союз не посилить підтримку України і не вживатиме реальних санкцій для того, щоб зупинити Росію, наслідки будуть тими самими. Тому нам потрібно зробити висновки з минулого і діяти, використовуючи всі засоби, які є в нашому розпорядженні. В грудні у мене була зустріч, і я зустрічалась з Рафаелем Умєровим у Європейському парламенті для обговорення ситуації в Криму. І це демонструє, наскільки важливо підтримувати увагу до Криму світової спільноти як символу українського спротиву. Коли Умєров виступав в парламенті, він дав потужний сигнал про те, що нам потрібно брати на себе відповідальність і вживати ці заходи, які сприятимуть зупиненню Росії і деокупації Криму. І одним із майданчиків є Кримська платформа, через які ми можемо просувати ці сигнали і підкреслювати, що окупація є незаконною. Європейський Союз засуджує незаконні вибори, проведені в Криму, в Севастополі і на окупованих українських територіях. Але цього недостатньо. Ми повинні на цьому не зупинятись. Ми повинні діяти, тому що це саме час є зараз, і це важливо саме зараз для демократії, для майбутнього. Ми продовжимо, шановні друзі, і ми готові переходити до першої панельної дискусії. Як ніколи маємо бути єдними в боротьбі за нашу країну. І зараз важливо розуміти, що відбувається в Криму, як відбувається супротив. Зрозуміти це через історії людей, історії мешканців Криму. І зараз ми про це і поговоримо. Я запрошую на сцену модератора нашої першої панельної дискусії Руслан Халіков, керівник проєкту «Релігія у вогні», військовослужбовець 12-ї бригади Національної гвардії «Азов». Зустрічайте вашими оплесками. Раді вас бачити, пане Руслане. І наші спікери, з ким буде проходити ця дискусія. Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Нарімане, запрошуємо вас на сцену. Алі Бекіров, полковник Міністерства оборони України. Алі Бекіров, запрошуємо на сцену. Христина Крис, 80-та окрема десантно-штурмова бригада, старша бойова медикиня самохідної артилерійської батареї. Христина з нами буде онлайн, тому ми зможемо бачити її на екрані. Да? Ми зможемо побачити Христину? Да? Да, зараз буде, да? Поки що Христина без камери, але давайте поаплодуємо, щоб Христина зрозуміла, що ми чекаємо на неї. Також ми запрошуємо на сцену Тетяну Печончик, голова управління Центру прав людини «Зміна». Запрошуємо вас на сцену. Ну що ж, ми готові розпочинати. Пане Руслане, вам слово, прошу. Працює. Дякую. Я хотів би почати з того, що відгукнутися на слова шановного пана посла, який трохи раніше сказав, що спротив має імена. Спротив має імена, спротив має обличчя. І дійсно наша війна, наш спротив
це люди і це обличчя цих людей. Якраз сьогодні перша наша панель і називається «Спротив окупації. Яке його обличчя?». Бо ми завжди повинні розуміти, що ми говоримо про людей, про досвід людей. Він у всіх дуже різний. У когось це досвід перебування в окупації, у когось це досвід перебування в ув'язненні. Багато українців досі є в полоні, в ув'язненні. Це стосується і цивільних, і військових. У когось це досвід збройного спротиву, який так само змінює і формує особистість. І сьогодні ми поговоримо з людьми, які мають якраз дуже різний досвід спротиву окупації. І перше слово я передам Наріману Джилялю, першому заступнику голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Нарімане, таке питання, може, філософське частково. У своїй праці психолог Віктор Франкл, говорячи про свій досвід перебування в ув'язненні, казав, що вижили і зберегли себе в ув'язненні тільки ті, хто мав заради чого жити, мав якийсь сенс. Який сенс допоміг вам пройти через випробовування, і який сенс, можливо, допоможе Криму так само вийти з ув'язнення і повернутися до нас в такому ж стані готовності до подальшої роботи і боротьби? Добрий день, дорогі друзі. Я радий бути присутній тут, радий поділитися своїми думками. І дуже гарне запитання. Ім'я Віктора Франкла насправді звучить дуже часто останній час. Це людина, яка дійсно пережила дуже страшний досвід нацистських концтаборів, написала про це. І ви знаєте, для мене це не просто ім'я якогось вченого. Перебуваючи в Сімферопольському СІЗО, я познайомився з неймовірною людиною. Це також політв'язень Константин Ширінг, який, на жаль, вже загинув там, в російському полоні. І він тоді, дізнавшись, хто сидить буквально через стінку в сусідній камері, дуже зрадів і сказав: «У мене для тебе є книга, Наріман». І це була книга саме Віктора Франкла, яку він, не буду розповідати як, передав до мене. Я прочитав її і потім сам написав невеличке есе на тему того, що Крим сьогодні, на жаль, сам перетворився на в'язницю, стіни якої, на жаль, багато хто не бачить, перебуваючи безпосередньо під окупацією. Але це дуже важливо – побачити ті стіни, побачити ті умови, в яких насправді перебувають сьогодні наші співгромадяни на окупованих територіях. І сенс задля того, щоб пережити всі ці випробування, він дуже важливий. Я на власні очі бачив людей, які не мали такого сенсу. І вони дуже погано себе почували. Вони дуже важко переносили все те, з чим стикалися. Це могли бути просто якісь звичайні повсякденні образи, які лунали в сторону будь-якого в'язня. З боку наглядачів, чи якісь серйозні виклики, коли людину психологічно чи фізично ламали, плануючи досягти якогось результату. Але для мене, і я це, не знаю, як сказати, мені було в цьому питанні простіше. Я не випадково опинився за ґратами. Цей шлях був, напевно, для мене вже предписаний. І попередження були, і загрози були. І тому я потрапив за ґрати в стані боротьби. Мені потрібно було перетрансформуватися, пристосуватися до нових умов і продовжувати це робити. Хоча, повірте, я важко переживав, особливо перші дні, і перебував в такому важкому психологічному стані, коли ти просто намагаєшся усвідомити, що з тобою, як це буде. І хоча ти теоретично розумієш і прочитав дуже багато про досвід дисидентів, знаєш про те, як ті, хто перед тобою потрапили в подібні обставини, себе вели і що вони пережили, все одно власний досвід – це зовсім інша річ.
Як, наприклад, для людини, яка читала багато про війну, навіть подивиться фільм, наприклад, Сенцова Олега «Реал», і коли сам потрапить на фронт, він буде зовсім в іншому стані. І моїм головним сенсом було те, що я знав, за що боровся. Я знав, чого хочу досягти. І от це відчуття того, що я діяв правильно. І мене підтримують просто тисячі людей. І безпосередньо в Криму, і поза межами Криму. Мене підтримує моя держава. Міжнародна спільнота, все це от розуміння правди, підтримка моєї сім'ї, моїх близьких, через те, що вони поділяють все, що я робив, воно допомогло мені вижити. Допомогло мені зробити правильні кроки і поставити правильні пріоритети задля того, щоб пройти цей шлях і змогти не тільки собі, а й всім довести, що окупація Криму є злочинною, що боротьба за Крим триває навіть там, всередині в'язниці. І мені було просто, знаєте, радісно і гордо бачити, що багато людей там за ґратами чинили таким же чином. Це і Олексій Кисельов, з яким я познайомився, це і Богдан Зіза. Я пам'ятаю його першу розгубленість, яку я також пережив, але на той момент я вже здолав ці всі речі. І я, і Асан Ахтемов, ми всі познайомилися з Богданом і намагалися його якось так струсити і сказати: хлопче, тримайся, все буде добре, ми тебе не кинемо. І у нас була можливість зустрічатися, спілкуватися. З Іриною Данілович було важче, вона отримувалася в іншому місті, але все одно і Богдан вже, який прийшов в себе, і ми намагалися посилати їй там якісь і флюїди, і записки, і так далі, щоб підтримати один одного. Не можу розповідати про все і всі можливості, які є там, якщо ти хочеш їх досягти, але будьте впевнені, ми намагалися один одного підтримати. Остання людина, яку я з радістю просто обійняв перед тим, буквально за кілька днів до мого звільнення, це був громадянський журналіст Осман Аріф Меметов, який прибув саме в ту в'язницю, де перебував я. І мені, знаєте, мені було і радісно, і десь навіть боляче на нього подивитися, тому що в ньому не вистачало от тієї життєвої енергії, яка в ньому була, коли ми ще познайомилися на волі. Коли він носився з тією камерою, мікрофоном по судах, по якихось заходах, записував, фіксував і так далі, за що, в принципі, і потім був покараний цією репресивною машиною. Але я був впевнений, що він справиться. Як впевнений в тому, що наші громадяни в Криму обов'язково подолають будь-які наслідки окупації. Я жодної секунди не вірю, що Росія переможе. Ми будемо мати наслідки доволі важкі від тієї ідеологічної, репресивної, злочинної діяльності, яку сьогодні здійснює російська окупаційна влада щодо наших громадян, але я впевнений в стійкості наших людей. Я впевнений, що вони зберігають всередині, як сказав, мені дуже сподобалося в своєму зверненні міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, зберігають Україну в серці. Таких людей багато в Криму, і не тільки в Криму, а й на Луганщині, Донеччині, Харківщині, Херсонщині і Запоріжжі. Я вірю, що ми, якщо будемо діяти правильно, обов'язково переможемо. І ми бачимо, що в це вірять не тільки українці, в це вірять багато людей, які нам допомагають. Дякую, пане Нарімане, дуже надихаюче. Я думаю, що нам треба засвоїти цей досвід взаємопідтримки тих, хто тільки потрапляє в важкі ситуації, щоб ми так само всі один одного підтримували і на волі, як ви один одного підтримували в ув'язненні. Дякую вам. І я би хотів передати слово нашому наступному спікеру, полковнику Алі Бекірову, який представляє Міністерство оборони України. Працює?
Так, дякую. Питання, яке я хотів би вам поставити, ви як людина, яка обрала якраз шлях збройного спротиву, як ви можете описати, заради чого воюєте ви, заради чого воюють кримські татари, і де буде перемога? Звільнення Криму – це перемога, чи це має бути щось масштабніше? Дякую за запитання. Доброго дня, шановні друзі. Дякую за запрошення, дякую організаторам за такий важливий захід. Це ще одна можливість нагадати всередині країни нашим людям на окупованих територіях, нашим партнерам, що питання Криму не забуте, не закрите. І ще одна можливість нам згадати ці буремні часи 11 років тому. Відповідаючи на ваше питання, чому кримські татари долучаються? Я відповім трошки як військовий, а потім вже кримські татари, представники корінного народу, який сформувався на території України, є громадянами України. Захист держави і суверенітету, територіальної цілісності є обов'язком громадян. Для кримських татар, українців, вірмен, євреїв, будь-яких інших національностей, які є громадянами України, це є обов'язок. Тому що Конституція, наша стаття 17 Конституції каже, що справа захисту України є справою всього українського народу. Звичайно, для кримчан питання Криму воно більш болісне. Напевно, як і для дончанина питання окупації Донецької, так і для всіх, хто приїхав з окупованих територій. В першу чергу це твій дім, це рідні стіни, це те місце, де хочеться бути з родиною, з дітьми. Але жити в Криму не є самою суттю, самою метою. Я вважаю, що метою є жити у звільненому від окупанта Криму. Якщо згадати, наприклад, 11 років тому, на той час я проходив службу в Криму, і ні для кого не секрет, у військовослужбовців, які проходили службу в Криму, була можливість, окупант запрошував до лав своїх, запрошував, розповідав про деякі переваги. Є ті, хто залишились там, пішли на службу окупанту, але ті, хто залишив вільні присязі України і виїхали на материкову частину, вони, напевно, теж були кримчанами і, напевно, вони теж хотіли жити в Криму. Але на той момент ніхто собі не міг уявити, що життя в Криму під окупантом можливо. Всі виїхали і продовжували службу на території України. Серед них були і кримські татари, і українці, представники різних національностей. Наприклад, з початком АТО, це теж 2014 рік, кримські татари долучились до лав Збройних сил. Воювали під Мар'їнкою, Дебальцево, і Маріуполь, Саур-Могила. Тобто на той момент, якщо бути відвертим, питання Криму взагалі ще не стояло в цілому. Там тільки розгорався конфлікт на території окремих районів Донецької та Луганської області. Але всі долучились і всі розуміли, що питання звільнення територій, всіх територій від окупантів – це питання безпеки, питання незалежності, питання свободи. З початком повномасштабного вторгнення в 22-му року ще більше долучилось до лав Збройних сил. Сьогодні кримські татари є в органах військового управління, є командирами бойових підрозділів, проходять службу практично у всіх родах військах, авіація, артилерія, головне управління розвідки, ССО. Тобто міністр оборони, до речі, у нас кримський татарин. Тобто війна з окупантом, те, за що б'ються кримські татари, те, за що б'ється український народ, це вигнати ворога з території України в цілому. На даний час, як я військова людина, вважаю, що звільнення всіх територій України – це стратегічна мета номер один. Відновлення
суверенітету на окупованих територіях, притягнення всіх тих, хто робив злочини проти людяності, проти мирного населення, військові злочини, щоб вони постали перед правосуддям. Це головне. І Україна системно працює над цим разом з партнерами, разом з нашими друзями у всьому світі. Чи є повернення Криму перемогою? Напевно, що ні. Перемогою є повернення Криму і всіх територій України в межах кордонів з 91-го року. Те, що прийнято у всьому світі. Це не тільки, напевно, повернення, це встановлення повернення законодавства на територію України, це відновлення тих наслідків окупації, які були. І, напевно, вже розуміючи уроки, які ми маємо, це встановлення дієвих якихось механізмів запобігання цим загрозам національної безпеки, які виходять з території сусідньої країни, нашого ворога, або будь-якого іншого напрямку. Тому це може бути реалізовано за рахунок їх гарантій або будь-яким іншим шляхом. Але головне, щоб це було дієве. Дякую. Дякую. Та дійсно, ми, як громадяни України, маємо боротися за всю Україну. І хоча хтось із Донецька, хтось із Луганська, хтось із Сімферополя, але всі ми об'єднані метою однією. Це наша така мотивація дуже важлива, і мотивація звільнити території, а також людей. Ми продовжуємо говорити про людей, про те, що людям потрібні ми, людям, які перебувають там, а вони потрібні нам. І я би хотів передати слово, на жаль, не мікрофон, але тільки слово нашій наступній спікерці, яка до нас приєдналася онлайн. Це Христина Крис, старша бойова медикиня 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Пані Христино, ви нас чуєте? Так, чудово чую. Супер. Питання до вас теж буде, напевно, про мотивацію, про те, що рухає вами, що рухає людьми, з якими ви стикалися, можливо, з Криму або не тільки з Криму, в цій війні, бо ми знаємо, що війна вже йде 11 років, 4 роки буде повномасштабного вторгнення, багато хто втомився від війни, а багато хто і не втомився. І після поранень повертаються в стрій і продовжують війну. То що ж рухає цими людьми? Ще раз доброго дня, вітаю всіх присутніх. Дякую, що запросили. Знаєте, мотивацією все ж таки є перемога. І перемога – це не тільки звільнити Донбас та звільнити Крим. Перемогою особисто для себе я все ж таки вважатиму мати змогу вільно та спокійно жити в нашій країні. Але саме за рахунок того, що в нас такий сусід, з котрим в нас постійна війна вже не перше десятиліття, і це дуже-дуже складно. Все ж таки війти в Крим – це, мабуть, одна з основних таких мотивацій для вихідців з Криму, для уродженців Криму, оскільки я теж є уродженкою Криму, я була в Криму, я його пам'ятаю, я його люблю. І наш сум за рідною землею – це такий рухомий ключ, котрий нас веде саме в Крим. Стосовно мотивації та вигорання, дуже підтримує, мабуть, мотиваційний якийсь такий дух і запобігає в моменти вигорання саме те, що в армії дуже часто стикаєшся з побратимами та посестрами, котрі теж є з Криму. В нас є певні спілки, є певні якісь організації, в котрі ми входимо окремо. Ми там спілкуємось, підтримуємо одне одного. І хоча, можливо, ми близько не знайомі з цими людьми одне з одним, але саме той дух і та якась така мотивація, що
ми є вихідці з окупованого Криму, і ми маємо боротися за його звільнення. Мабуть, саме це і є те, що нами рухає. Це, мабуть, те, за рахунок чого я вже 4-й рік повномасштабного вторгнення знаходжусь у війську і маю на меті саме проживати у звільненому Криму і бути причетною до звільнення Криму саме. Дякую. Дякую і за свою розповідь, і за розповідь про сестер. І я ще хотів би поговорити про тему, яку вже зачіпали в цій розмові. Це про тему злочинів проти людяності, воєнних злочинів, які здійснюються Росією не тільки в Криму, але в Криму зі своєю специфікою, тому що Росія сама собі визнала Крим своїм і діє не так, як ми очікували би, що має діяти держава-окупант згідно з міжнародним правом, а діє на свій розсуд. І для того, щоб поговорити про специфіку злочинів Росії в Криму проти людей, проти прав людини, ми хотіли би послухати пані Тетяну Печончик, голову правління Центру прав людини «Зміна». Пані Тетяно, будь ласка, вам слово. Дякую. І хочу почати зі слів подяки Збройним силам України і, зокрема, присутнім тут військовослужбовцям, військовослужбовицям, завдяки яким ми, правозахисники, можемо робити свою роботу і документувати порушення прав людини, злочини в окупованому Криму, чим наша організація займається вже 11 років. Можливо, ви знаєте про оцінку Криму з боку міжнародних організацій, зокрема Freedom House, які в своїх останніх рейтингах свободи в світі дали Криму 2 бали зі 100, і це перебуває на рівні з Еритреєю і Північною Кореєю. І якщо говорити про те, власне, як ми спостерігаємо динаміку, які тенденції нові з'являються, то ми бачимо, що однією з таких тенденцій є нормалізація практики насильницьких зникнень. Це те, що було поширено в Криму в перші роки окупації Криму, коли, зокрема, моніторингова місія ООН з прав людини задокументувала за перші роки 43 випадки викрадення людей, багато з яких досі не знайдені. Потім в наступні роки Російська Федерація включила такі так звані правові інструменти для переслідування всіх незгодних, нелояльних, включаючи поліцію, прокуратуру, ФСБ, так звані окупаційні суди. А починаючи з 22-го року, і я виступала, зокрема, на одному заході в 22-му році, коли я казала про те, що до Криму повернулася практика насильницьких зникнень, і за 3 роки можна констатувати, що ця практика нормалізувалася, що вона стала буденністю. Ми можемо говорити, якщо казати саме про викрадення кримчан, можна казати про десятки випадків на рік. Іноді це закінчується лише важкими багатогодинними допитами, і людина знаходиться, як це було, наприклад, з редакторкою кримсько-татарського дитячого журналу «Арманчик», 61-річною Едіє Муслімовою, яку 36 годин викрали і 36 годин допитували в підвалах ФСБ. На даний момент нам відомо, що найменше 14 кримчан, які зникли після повномасштабного вторгнення, і де встановлено причетність російських силовиків, доля яких залишається невідомою, серед них 8 жінок. Але значно більша частина тих людей, які стали жертвами насильницьких зникнень, були переміщені в Крим з новоокупованих територій, зокрема з Херсонщини і Запоріжжя. І більшість із них були переміщені до СІЗО номер 2 в Сімферополі, так званої «двійки». Поіменно вдалося встановити 150 таких людей, зокрема волонтерів, журналістів, активістів, представників органів місцевого самоврядування, які було ув'язнено в СІЗО номер 2 Сімферополя без будь-якого зв'язку з зовнішнім світом, перебуваючи весь час під вартою, без звинувачень висунутих.
в умовах нелюдського поводження, побиттів, тортур, моральних, психологічних знущань для того, щоб психологічно зламати арештантів і підготувати їх до співпраці з ФСБ і до визнання вини у тих злочинах, які їм потім накидали. За оцінками місцевої правозахисної ініціативи «Кримпошук», станом на зараз не менше 105 осіб вже третій рік знаходяться в неволі без жодних звинувачень в Криму. Наприклад, голова Голої пристані Херсонської області Олександр Бабич. Друга тенденція, яку ми спостерігаємо, це повальна шпигуноманія. Зараз дуже зросла кількість кримінальних справ, сфабрикованих російськими силовиками за звинуваченнями в шпигунстві, державній зраді і тероризмі. І тут я хочу згадати ось недавню, буквально 2 тижні тому, окупаційний суд в Криму виніс вирок студентці з Херсону Анні Єльцовій, яку викрали в кінці 22-го року і про яку 2 роки взагалі не було ніякої інформації. Її визнали винною в шпигунстві і позбавили волі на 10 років. І це лише один такий приклад. За даними правозахисної ініціативи «Іраде», за 23 і 24 рік тільки в публічному просторі було зафіксовано 74 повідомлення про затримання в Криму чергових шпигунів, диверсантів, екстремістів і так далі. І це, на нашу думку, тільки верхівка айсберга, адже не всі затримання стають публічними і про них повідомляють пропагандистські ЗМІ, а в деяких випадках йде мова про затримання цілої групи осіб, наприклад, як це було в справі сімферопольця Кирила Баранника, фігурантами якої стало 8 людей. За час повномасштабного вторгнення нам відомо про 52 справи про шпигунство і державну зраду, які розглядають окупаційні суди Криму. В порівнянні до повномасштабного вторгнення з 2014 року таких справ за всі роки було лише 7. І треба розуміти, що не всі справи розглядаються в кримських судах. Сюди ще можна додавати значну кількість справ, які направляються, наприклад, в російський воєнний суд в Ростові-на-Дону, як, наприклад, справа Володимира Ананьєва, 75-річного чоловіка, якого судять за участь у підготовці замаху на представника окупаційної адміністрації Сергія Аксьонова. І тут, говорячи також про вік цих людей, треба згадати, що вже йшлося про те, що деякі з них просто не доживають до звільнення, як уже сталося з Джемілем Гафаровим, Костянтином Ширінгом. І за даними нашої правозахисної організації, щонайменше 60 людей потребують медичної допомоги з кримських політичних в'язнів, тому що це люди з інвалідністю, люди похилого віку, люди, які мають складні захворювання, які потребують термінового лікування. І третя тенденція, про яку можна сказати, це інші переслідування за будь-які прояви проукраїнської позиції. Наприклад, сьогодні на багатьох тут є жовті стрічки, це мирний, ненасильницький рух спротиву окупації Криму. І в цьому контексті я хочу згадати про вирок 5 років позбавлення волі для Миколи Онука, активіста руху «Жовта стрічка». І Російська Федерація також переслідує кримчан за так звану дискредитацію Збройних сил. І в цьому випадку йдеться про кримінальну відповідальність для людей, які скоїли такі дії з дискредитації Збройних сил РФ двічі протягом року. Зараз нам відомо про 9 кримінальних справ, по яких 4 звинувачених позбавлені свободи, наприклад, за неповагу до російських символів воїнської слави. Наприклад, можна згадати Євгена Шведа, який мав проукраїнські переконання і отримав 2 роки позбавлення волі. Загалом, характеризуючи систему придушення проявів нелояльності до окупантів, можна виділити 3 рівні цієї системи. На верхньому рівні це згадане мною вже кримінальне переслідування найбільш активних громадян, які дуже часто не приховують свого ставлення до окупаційної влади.
На середньому рівні можна сказати про масову систему репресій за окремі прояви симпатії до України чи того, що може трактуватися як така симпатія, включаючи прослуховування українських пісень або використання кольорів українського прапора в побуті або десь в одязі. І якщо казати про цей середній рівень, такий найбільш масовий, то тут можна казати і про побиття, обшуки оселі, вилучення гаджетів цих нелояльних громадян, їх затримання, складання протоколів, адміністративні штрафи, адміністративні арешти, принизливі записи відео з вибаченнями, поширення цих відео через соціальні мережі з персональними даними цих людей, звільнення з роботи, перевірки бізнесу. І тут можна говорити про щонайменше 1200-1300 таких випадків, і кожного дня їх кількість зростає. І нарешті на нижній ланці формується загальна суспільна ворожнеча та модель агресивної поведінки до будь-яких дій, які можуть трактуватися як проукраїнські. Тому, зважаючи на те, що така велика кількість цих порушень, тут я ще не згадала, можливо, ми поговоримо і про переслідування активістів, журналістів, правозахисників, про мілітаризацію дітей, про призов кримчан до армії Російської Федерації, про релігійні переслідування. Тут можна ще дуже багато всього говорити, але ми бачимо, що 11 років окупації Криму спротив триває. Якби цього спротиву не було, країна-окупант не була б змушена задіювати стільки методів, видів переслідування і весь свій маховик репресій. Тому для нас сьогодні дуже важливо говорити про цих людей, особливо про тих людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі, підтримувати їх, писати листи. І тут я хочу ще раз нагадати про нашу акцію «Листи до вільного Криму», яку ми ведемо разом з ПЕН і представництвом президента в Автономній Республіці Крим. І кожен із вас може написати листа, який ми потім передаємо через родичів, адвокатів і підтримати тих людей, які знаходяться в ув'язненні. Дякую. Дякую, пані Тетяно. Дякую за ваш виступ. На жаль, регламент нам не дозволить детально проговорити про все, але дуже важливу річ ви сказали, що спротив триває. Це кримінальні справи, переслідування не 11 років тому, а які тривають досі, які починаються. Люди продовжують показувати свою позицію, на жаль, страждають за неї, але їхній спротив триває. Тобто їх Україна не лише в серцях у них, а ще й в кулаках, і вони цими кулаками намагаються працювати там у себе. А питання у мене до всіх спікерів, напевно, буде таке бліц питання на хвилинку-півтори, максимум хвилину 45. А що ми можемо зробити, не перебуваючи зараз там? Які наші дії на найближчий час, про що ми будемо звітувати на наступний форум, який вже буде присвячений річниці перемоги, а не річниці окупації? В принципі, все, що потрібно, ми робимо. Ми тільки маємо докласти зусиль для того, щоб досягти результату. Ми маємо підтримувати всіх, хто знаходиться в окупації. І ні в якому разі не дозволяти собі необережні заяви на кшталт, що всі там зрадники, що всі вони там погодилися і так далі. Це не тільки брехня, це і не відповідає нашому прагненню повернути і території, і людей до нас, воз'єднатися з ними і перемогти ворога. Це перше. По-друге, дійсно ми маємо домагатися того, щоб Крим, будь-яка окупована територія, завжди залишалася в порядку денному і в Україні, і на міжнародній арені. Ми бачимо, як в останні дні про Крим на міжнародній арені дуже мало говорять. Йдуть певні перемовини, йдуть певні намагання вирішити тим чи іншим чином ситуацію, і Крим трошечки не в перший раз за ці 11 років намагаються підзабути. І тут важлива позиція української держави, і, на щастя, вона є, вона принципова, її озвучує і президент України, її озвучують різні посадові особи, громадські активісти, про те, що Крим є ключовим
в питанні перемоги для України. Ми розуміємо, що звільнення Криму – це не вся перемога, але її ключовий момент. І, звичайно, ми маємо докладати зусиль на підтримку наших Збройних сил. Тому що я особисто вважаю, незважаючи на привабливість, необхідність, можливість дипломатичного вирішення ситуації з звільненням Криму, наші позиції на цьому дипломатичному шляху будуть настільки міцними, наскільки наші Збройні сили будуть здатні протистояти ворогу. Наскільки наші Збройні сили будуть не тільки зупиняти, а змушувати ворога відступати. Тому, коли ми кажемо про дипломатичний шлях, ми не забуваємо і не можемо собі це дозволити, забувати про підтримку Сил оборони, безпеки нашої країни. І це можуть робити як міжнародні партнери, як міжнародні організації, так і кожен українець кожного дня. Він може донатити, він може підтримувати, він може просто повагою та щирими словами підтримки зробити так, щоб наші військові мали мотивацію боронити нашу землю. Безліч речей, які ми можемо сьогодні робити, це в наших руках, це те, що ми повинні зробити кожен на своєму місці. І, звичайно, маємо діяти таким чином, щоб оці наші люди в окупації ні в якому разі не втрачали надії, ні в якому разі не впускали в своє серце цю огидну, цинічну пропаганду, через яку намагаються просто зламати їх свідомість, позбути їх їхньої ідентичності, і громадянської, і етнічної, культурної ідентичності, і спотворити їх світоогляд. Якщо ми мріємо про вільний Крим, про вільну демократичну Україну, ми маємо це робити. Тому що це наші співгромадяни, це наші рідні друзі, земляки, з якими я мрію зустрітися, обійняти і жити, розвиваючи нашу країну. Я хотів би погодитись на Нарімана Га. Дійсно, який би не був можливий шлях дипломатичний або будь-який інший, ворог поважає силу. На жаль, він не готовий до якихось перемовин, він не готовий прийняти якісь інші умови, крім своїх цілей, які він визначив ще дуже давно і йде. І навіть якщо він готовий здійснювати якісь переговори, він не готовий до чогось дійти і договоритись. Тому дуже важливо підтримка Збройних сил. Потрібно бути сильними, підтримати Збройні сили. Якщо знайдіть собі сили, долучайтесь до лав Збройних сил. Бути сильними наразі дуже важливо. І друге, напевно, єдність. Яка б сильна не була армія, сили оборони, якщо немає єдності всередині суспільства, армія нічого не зможе зробити. Ворог працює, ворог витрачає шалені кошти на пропаганду на території окупованих територій, так і проведених спеціальних інформаційних операціях всередині нашої країни, в наших інфоресурсах, медіаресурсах. Тому потрібно завжди бути уважними. Ми не хочемо нічого, крім тільки те, щоб забрати своє. Правда наша, тому що ми по правді хочемо вернути всі свої землі, повернути своїх людей, які там зараз в неволі. Тому єдність у суспільстві дуже-дуже важлива. Дякую. Я би цю відповідь на питання розділила на дві частини. Одна частина, що ми можемо зробити як громадяни і громадянки, і друга, що може зробити держава. Як прості, звичайні люди, ми можемо насправді дуже багато. Ми не маємо втрачати солідарності і підтримки з кримчанами, особливо тими, які піддаються переслідуваннями, включаючи представників кримсько-татарського народу, брати участь в акціях солідарності, писати їм листи. Також дуже важливо підтримувати Збройні сили України, які зараз захищають українську землю.
Якщо казати про те, що може зробити держава, то, по-перше, важливо підтримувати, розвивати те, що вона вже робить. І тут я би хотіла окремо згадати роботу прокуратури Автономної Республіки Крим, яка всі ці роки, працюючи, не маючи доступу безпосередньо до території окупованого Криму, проводить розслідування, встановлює підозрюваних, передає справи в суди, щоб вони всі знали, що це не лишається непоміченим, і що буде наставати відповідальність, і що в судах встановлюються ці факти, навіть якщо ми зараз тимчасово не контролюємо цю територію. А якщо казати про те, що треба зробити, то тут мені бракує взагалі системної політики держави, спрямованої на підтримку зв'язків з населенням, яке живе на окупованих територіях, включаючи окупований Крим. Зокрема, тут можна говорити і про певні законодавчі ініціативи, які можуть погіршити ситуацію, яка і так є не дуже доброю, наприклад, щодо додаткових ризиків втрати громадянства, наприклад, щодо тих людей, які в законопроєкті визначаються як ті, хто добровільно отримали російські паспорти, при тому, що питання, що таке добровільність, проживання в окупації, це дуже велике питання. В законопроєкті йдеться про написання заяви на отримання такого паспорту, і це вважається добровільністю. Мені здається, дуже небезпечно приймати такі законопроєкти. А по-друге, зважаючи, що Кримський півострів вже 11 років є окупованим, там відбулося велика кількість народження нових дітей, також інші люди померли, є велика кількість укладання шлюбів, розірвання шлюбів. Україна не визнає документи, видані в окупації, однак можна визнавати інформацію з документів, якщо йдеться про акти цивільного стану. І в цьому контексті ми, як правозахисники, вже дуже тривалий час говоримо про те, що має бути ухвалений законопроект, який так само вже досить довго знаходиться в парламенті, про адміністративну процедуру визнання актів цивільного стану, зокрема, наприклад, народження дітей, щоб ті кримчани, діти, яких, наприклад, народилися в окупації, не були змушені звертатися до суду для того, щоб мати українські документи для своїх дітей. Нам потрібно думати, яким чином зберігати зв'язки з людьми в окупованих територіях і посилати їм сигнал, що держава про них пам'ятає. Дякую. Дякую. Пані Христино. Так, я б дуже хотіла б доєднатися таким невеликим коментарем. За 3 роки війни, в якій я була медиком, доки побратими знищували ворога, я саме рятувала життя. І були певні операції, в котрих ми заходили в щойно звільнені попередньо окуповані населені пункти. І я мала можливість неоднократно спілкуватися з людьми, котрі були в окупації. Але, звісно, окупація в місяць чи декілька місяців не зрівняється з тією окупацією, в котрій на даний момент і досі по сьогоднішній день знаходяться українці на території Криму окупованого. І я дуже їм співчуваю, оскільки вони такими стали заручниками саме цього становища. І, по-друге, вони знаходяться саме під цим режимом, під цими совєтами жахливими, і там дійсно відбуваються жахливі речі. Так хотіла б підсумувати маленькою мрією, що я веду до того, що при звільненні Криму, я надіюсь, я матиму можливість теж бути причетною до цього і присутньою, і мати можливість поспілкуватися з людьми у щойно звільненому Криму і дати їм розуміння, що ми чекали всі ці роки моменту та шансу і планування, щоб звільнити Крим і щоб прийти до них і дійсно їм пояснити, що ми дуже сумували і ми їх будемо підтримувати. Цим людям, я впевнена, буде потрібна і медична допомога, котру я їм зможу надавати одразу, і якась психологічна, емоційна, фізична, будь-яка. Тому я маю дуже велику надію, що в найближчому майбутньому вже буду на території Криму і зможу їм пояснити, що в нас є така річниця, це не святкування, але ми пам'ятаємо про саме спротив окупації Криму, і він досі є. І щоб вони розуміли, що ми вшановуємо саме цих людей
і ми горюємо саме по цим подіям. Дякую. Дякую, пані Христино. Дякую шановним спікерам і спікеркам за такі виступи і за, в принципі, такі мотиваційні промови в кінці. Я думаю, що плани визначені, не забуваємо свої мрії і будемо робити спільно все для їх здійснення. Дякую ще раз всім за участь в дискусії. Дякую, Руслане, дякую учасникам дискусії. Друзі, можна поаплодувати ще раз за важливі слова і важливі думки. Ми готові продовжувати. Сьогодні з нами не присутній президент України, адже надзвичайно великий зараз обсяг того, що потрібно робити на міжнародній арені. Але ось в мене є повідомлення від президента України. Ну, це не мені в особисті прислав президент України, а мене попросили зачитати текст, який надісланий президентом. Сьогодні день хоробрості і чесності всіх, хто не заплющив очі на окупації Росією нашого Криму. Цими днями, 11 років тому, почалася російська агресія проти України саме з незаконного підлого захоплення Криму. Але день 26 лютого показав, що буде супротив Криму, супротив усієї України. Цей день показав, що є та будуть люди, які не приймуть брехню і не здадуть свій дім. Наступні роки після окупації Криму принесли багато горя і цинізму. Багато хто у світі не хотів розуміти, що насправді відбувається. Але все ж нам вдалося повернути питання про звільнення Криму в порядок денний світу. Ми заснували Кримську платформу. Ми не даємо Росії змогу нормалізувати окупацію. Ми звільняємо з полону кримських в'язнів. Ми продовжуємо боротьбу за право, за нормальне життя та гарантії безпеки і стійкого миру для всієї України. Територіальна цілісність, суверенітет і безпека України не є та не будуть предметом будь-яких компромісів. День супротиву в нашому Криму – це день поваги до чесності, до України. І дякую всім, хто підтримує. Президент України Володимир Зеленський. Ваші оплески. Дякуємо президенту за це послання. І перед тим, як ми продовжимо, перед тим, як ми перейдемо до наступної панельної дискусії, в нас є важливе відео. Це відео від тих, хто продовжує в Криму тримати український дух, продовжує чинити опір окупації. Ми зараз маємо честь почути голоси тих, хто є символом незламності, тих, хто щодня доводить, що Крим – це Україна. Тож дозвольте зараз разом з вами подивитися відеозвернення представників руху супротиву окупації Криму. Увага на екран. Вітаємо! Злі мавки на зв'язку. На жаль, ми ще не можемо показати наших облич, але ми показуємо наші дії. Попри весь тиск та небезпеку, наші кримські мавки продовжують чинити спротив і не збираються зупинятися, допоки Крим не повернеться додому. Поки є спротив, окупанти не перемогли. Крим – це Україна. Дякуємо і, звичайно ж, я прошу поаплодувати. Увага. Які в повсякденному житті займаються звичними цивільними справами в Криму. Вони ходять до університетів, працюють в магазинах, в банках. Нас неможливо викрити, оскільки з-поміж усіх мешканців Криму ми не відрізняємося нічим особливим. Ми зливаємось з ландшафтом пересічних людей так, аби ворог нічого не запідозрив. Акції бувають різні, більш ситуативні зараз, адже сплановані акції ми не можемо висвітлювати з міркувань безпеки. Що постійно відбувається, це написи, плакати в публічних місцях. Вони всі нагадують, що Крим – це Україна, що окупанти мають тікати і Україна обов'язково повернеться. Окремо ми знаходимо і систематизуємо інформацію про поплічників окупаційного режиму. Це стане в нагоді тоді, коли будуть відбуватися майбутні судові процеси. Наша діяльність включає в себе також підпал їхніх автівок, розповсюдження плакатів задля психологічного тиску на окупантів. Дій багато і не про всі ми можемо зараз говорити, повірте. Так, для нас критично важливим є відслідковування, викриття і передача Україні знаходження потенційних військових
цілей розташування російських кораблів і об'єктів інфраструктури. Наші фантоми це справжні професіонали у вчасному самоприховуванні. Вони завжди дбають про безпеку, і з міркування безпеки і подальших наших дій ми не можемо зараз сказати більше. Основна сила протистояння пропаганді – це комунікація з людьми. І Росії не вдалося підкорити населення Криму. Люди ненавидять Росію і чекають повернення української влади. Всі, попри пропаганду, знають правду. Іноді люди вимушені мовчати, бо це стосується їхньої безпеки. Багато хто в будь-який спосіб уникає участі в масових репатріотичних безглуздих подіях. І люди чекають звільнення, а ми маємо робити все можливе, аби це сталося якнайшвидше. Дякую. Дякую сміливим людям, які продовжують опір в окупованому Криму. І зараз ми перейдемо до другої панельної дискусії. Тема не менш важлива, тема реінтеграції деокупованих територій, яка нас точно очікує із Кримом, тема документів для людей з Криму, тема освіти для дітей, які хочуть отримати українську освіту. Про все це зараз будемо говорити. І я хотів би запросити на цю сцену модераторку нашої другої панельної дискусії Кристину Бердинських, українську журналістку. Пані Кристино, чекаємо вас на сцені. Ваші оплески, шановні друзі. Також ми запрошуємо на цю сцену спікерів нашої другої панельної дискусії. Ольга Куришко, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Пані Олю. Олексій Рябикін, заступник міністра розвитку громад та територій України. Пане Олексію. Мачей Янчак, голова Офісу Ради Європи в Україні. Пане Мачеє. І Марія Суляліна, голова Центру громадської просвіти Альменда. Пані Марія, запрошуємо вас на сцену. Так, нікого не забув, так? Да? Забули. Хто в нас ще? І звичайно, вибачте. Да, дякую. Ну, ви на те ви і модераторка. Ігор Поночовних, керівник прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Да. Це було небезпечно забути керівника прокуратури, але ну да, тепер все. Вам слово, прошу. Вітаю всіх. Мене звати Кристина Бердинських, я українська журналістка. І оскільки я журналістка, то я можу дозволити собі таку розкіш, як бути максимально недипломатичною. І я хочу нагадати вам, в якому моменті ми знаходимося прямо в цей день. В моменті, коли ми щодня і щоночі слідкуємо за новинами з Америки, ми перебуваємо в такому стресовому, я б так сказала, стані, м'яко кажучи. І всі ці дискусії про те, як, коли, чим і в яких кордонах має закінчуватися війна, звучать дуже конкретні, прагматичні речі і, на жаль, інколи дуже неприємні, коли ми маємо нашим найбільшим друзям пояснювати взагалі, хто напав на Україну. І це просто страшне, я б так сказала. І тому в цих дискусіях нема теми окупації, що відбувається на окупованих територіях. І я думаю, що ось тому ми сьогодні зібралися тут, щоб нагадувати конкретними цифрами, конкретними прикладами, що вчиняє Росія вже не 3 роки, а вже 11 років, так? І що про це треба говорити голосно і рішуче, і в жодному разі не забувати про це під час будь-яких перемовинах. І тому я хочу розпочати нашу дискусію з розмови з пані Ольгою Куришко. Вона постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Пані Олю, Крим окупований вже 11 років, і, власне, Росія почала свої ці всі жахливі речі, експериментувала з людьми і всі ці 11 років. Потім, що вона вчинила повномасштабне вторгнення, у неї вже був прописаний і перевірений сценарій, бо у неї був Крим і були окуповані східні території багато. В чому? І я би вас хотіла назвати максимально конкретно, які наслідки окупації Криму ми маємо вже на сьогодні в різних вимірах, щоб ви описали просто 11 років, що ці 11 років
значили для Криму в різних його проявах. Да, дякую за запитання. Я мала таку стронг пораду від модератора не говорити перелік законодавчих актів, які були порушені, тому я не буду про них говорити, міжнародне законодавство, бо зрозуміло, що Російська Федерація його не дотримується. Власне кажучи, перша хвиля з 2014 року вона розпочалася через насильницькі зникнення і політично мотивовані затримання. 3 березня якраз буде день, коли перша жертва, цивільна жертва насильницьких зникнень Рішат Ахметов вийшов з одиночним пікетом, і потім його забрали. Через декілька днів його знайшли мертвим з слідами тортур. Він є жертвою насильницьких зникнень, і після цього ще були десятки таких людей. Інша складова – це політично вмотивовані переслідування, як такий спосіб придушення будь-якого супротиву, вираження своєї позиції. Доходить до смішного, бо 18 травня, коли відзначається День геноциду кримськотатарського народу, ми вшановуємо цей день. Кримські татари на території окупованого Криму отримують попередження про заборону будь-яких зібрань і висловлення своєї позиції. Ця дія, вона є красномовнішою за будь-які інші прояви. На даний час ми фіксуємо 221 людину. Це політичні в'язні, які незаконно утримуються на території або окупованого Криму, або насильницьки переміщаються на територію Російської Федерації. І тут важливо зрозуміти, бо воно буває в тексті, але можеш не звернути на це увагу, що місця несвободи, де вони відбувають покарання, знаходяться дуже-дуже далеко від території Криму. І це також зроблено спеціально для того, щоб до них не могли доїхати правозахисники, адвокати, члени їх родин, щоб їм не могли передати передачу або якимось чином підтримати. Але ми маємо інший зв'язок про те, що листи до вільного Криму, які підписують дуже багато людей, вони так чи інакше доходять навіть там через декілька місяців, але від нас отримують звістку ті люди, які знаходяться там і незаконно утримуються. Більшість політичних в'язнів є кримськими татарами. Зрозуміло, що це така таргетна категорія населення, яка викликає найбільше занепокоєння у окупаційних адміністрацій, оскільки позиція кримсько-татарського народу і тоді і зараз залишається незмінною і немає ніякої іншої підтримки або позиції всередині на території Криму. Варто ще сказати про ті злочини, ті речі, які б'ють по звичайним людям. Це, наприклад, примусове відбирання нерухомості. За весь цей період ми знаємо вже про 4 тисячі об'єктів, і Російська Федерація анонсувала ще 700 об'єктів, які будуть нібито націоналізовані, а фактично відібрані у власності звичайних людей або певних компаній юридичних чи державних підприємств. Не можна не сказати про культурну спадщину. Я думаю, що минулий рік якраз був знаковим з двох причин. Перше – це знищення останньої української церкви в Криму. Фактично, Климент після початку повномасштабного вторгнення сказав, що вимушені були виїхати українські священники і не можуть там більше здійснювати ніякої своєї діяльності, і була ліквідована остання церква, знищена. Інша складова – це руйнація Херсонесу. Це такий поступовий процес знищення культурної спадщини української, кримсько-татарської та взагалі світового значення, оскільки на археологічних тих місцях, де проводилися розкопки, просто збудували новий об'єкт в такому дуже характерному для Росії гігантизмі, і зараз там проводять заходи релігійного і освітнього характеру. І це нас приводить ще до одного аспекту про знищення української ідентичності, і це з того, про що говорила пані модераторка. Одразу заміна історії, переписування книжок, завезення своїх книжок,
заборона користуватися кримсько-татарською українською мовою, це видимість, коли говорять про те, що навіть можна обрати мову або вивчати. Українська факультативна перший рік, може там 1,5 року була, але насправді те, що говорили люди, у них просто не приймали заяви і говорили, що ніякого класу не буде, він просто на папері. І це потім знайшло своє підтвердження в рішенні Європейського суду з прав людини. В минулому році ми отримали це рішення «Україна проти Росії» у справі по Криму, де якраз було і зазначено, що Російська Федерація зробила все можливе для того, щоб знищити будь-які прояви українськості в Криму. Я думаю, що на цьому я можу зупинитися. Дякую. Так, дякую вам. Але тема нашої панелі, все-таки дискусії, це реінтеграція. Ми не знаємо, як це буде відбуватися, але Україна в 2022 році отримала досвід реінтеграції окупованих територій раніше. Так? І ми маємо приклади Херсонської, Харківської області, коли багато населених пунктів було звільнено, повернуто під український контроль. Але ми знаємо, що після цього теж пішло не все так гладко і не всюди гладко. Тому я б хотіла надати слово пану Олексію Рябікіну, заступнику міністра розвитку громад та територій України. Скажіть, будь ласка, що спрацювало на цих територіях після того, як вони були звільнені Збройними силами України, так? А з чим досі існують найбільші проблеми? Добрий день, слава Україні. Мене звати Олексій Рябикін, я заступник міністра розвитку громади території України, і відносно нещодавно, наприкінці 2024 року, наше міністерство отримало додаткові повноваження, що стосуються формування політики реінтеграції тимчасово окупованих територій. Якщо ми говоримо зараз про ті території, які були звільнені 2022 року, мається на увазі саме конкретно Херсонська і Харківська область, то ми маємо розуміти, що в Харківській і Херсонській області не було такого тривалого часу окупації. Зараз ми вже говоримо про Крим, і це досить тривалий час окупації, це відбулися певні серйозні такі зміни там. І коли ми зараз починаємо аналізувати дані, аналізувати ситуацію по тимчасово окупованих територіях, то точно ми ці території поділяємо як мінімум на кілька частин. Ті, які були окуповані вже давно, 2014 року, і ті, які почали окуповуватися після 24 лютого 2022 року. Якщо ми говоримо конкретно про Крим, то тут у нас виникає одразу кілька важливих аспектів. По-перше, у держави наразі дуже мало об'єктивних даних, об'єктивної інформації, яка, власне, і має стати основою для напрацювання цих політик. Ця інформація стосується і демографічного стану, соціально-економічного розвитку і дуже багатьох інших показників, які мають стати якраз базою для формування цієї політики. По-друге, якщо ми говоримо про Крим, то там не відбулися ті процеси, зокрема процеси децентралізації влади, формування спроможних громад, тому що ця реформа, яка була реалізована по всій території України, Криму минула. І зараз ми точно маємо думати, я думаю, з усіма стейкхолдерами і з громадянським суспільством, інституціями громадянського суспільства, яким чином нам там вже зараз починати організовувати певну систему влади, як місцевого самоврядування, так і державної влади, тому що це одне з питань, яке точно одразу виникне під час деокупації Криму. Якщо ми говоримо знову ж таки про Харків і Херсон, то там були утворені військові адміністрації, був ухвалений урядом відповідний порядок дій, це кілька десятків послідовних дій, починаючи з безпеки, розмінування територій, фільтраційних заходів і закінчуючи наданнями різних сервісів людям, які там на цій території є. Щодо Криму, це аналогічні дії, і вже зараз ми маємо в тому числі ухвалення нормативних документів, законодавчої бази, вирішувати питання устрою, питання організації державної влади, публічної влади і, власне кажучи, напрацювання тих першочергових заходів, які там мають відбутися, тому що вони, ми розуміємо, будуть дещо інакші, ніж ті, які, наприклад, були реалізовані у 2022 році. Власне кажучи, питання дуже складне. І
мушу визнати, що якоїсь такої цільної системної політики, і тут, до речі, на попередній панелі говорили про те, що і недостатня комунікація з людьми, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, недостатнє розуміння ними, яку політику, власне, формує держава, як вона її буде реалізовувати. Це все треба зараз безпосередньо виправляти, і ми цим насправді зараз дуже активно займаємося. Є великий пласт проблем, їх не можна вирішити, на жаль, за тиждень або за місяць, але їх почати треба вирішувати, і держава точно має запропонувати струнку, логічну і зрозумілу послідовну політику щодо реінтеграції тимчасово окупованих територій. Що важливо? Важливо, що навіть під час перегляду Державної стратегії регіонального розвитку ми нарешті говоримо про те, що є 4 макрорегіони, які сформувалися залежно від впливу факторів війни. Це території тимчасово окуповані, які мають особливу мати політику, це території, які прифронтові, де безпосередньо точаться активні бойові дії, це центральний макрорегіон і західний. І от залежно від того, залежно від особливостей кожного з цих макрорегіонів буде своя особлива політика, вона наразі вже формується. Ми заходимо зараз в формування функціональних типів територій, власне, вони матимуть певні юридичні, фінансові, інші механізми для того, щоб держава була зрозумілою, держава була послідовною, а люди, які зараз перебувають, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, не втрачали зв'язок з державою. Це надзвичайно важливо. Крім того, важливо також, щоб ті люди, які зараз перемістилися з тимчасово окупованих територій, знаходяться на території України, також мали всі можливості зберігати свою ідентичність. Всі можливості далі жити, далі розвиватися, далі будувати майбутнє. І це вже окрема політика, яка, власне, стосується внутрішньо переміщених осіб. Це також окремий, я думаю, скоп, ми зараз не будемо, мабуть, про нього говорити, але підсумовуючи сказане, я би хотів насправді запросити абсолютно всіх, хто має бажання, має силу, долучитися до діяльності нашого міністерства, діяльності представництва президента України в Криму, для того, щоб насправді ми нарешті сформували такі політики, такі підходи, які вирішили би основну частину питань і проблем, які наразі зараз в Україні з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, мусимо визнати, є. Але я думаю, що в наших силах цілком швидко почати цю проблематику вирішувати. Дякую за увагу. Сьогодні під час цього заходу наводилося вже дуже багато прикладів злочинів, які вчиняє Росія в Криму. Вона це не припиняє робити, робить 11 років. І ось пан Ігор Поночовний, керівник прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, якраз та людина, яка приділяє цьому величезну увагу, розслідує ці злочини. І я б хотіла вас запитати, як змінювалася система злочинів в Криму за ці 11 років? І, власне, чи вірите ви в справедливе правосуддя і що все-таки люди будуть покарані за те, що вони вчинили в Криму? Дякую, Кристина. Доброго дня всім. Відповідаючи одразу на друге питання, звісно, вірю. Якби не вірив би, не працював би вже 8-й рік в Криму, не документував би злочини. Тому однозначно вірю. Як змінювалась система злочинності в Криму, система окупаційної злочинності, ми спостерігали це досить яскраво 14-й, мабуть, 19-й рік, коли злочини, які вчиняли окупанти, вони були найбільш масовими, найбільш жорстокими, оскільки саме в цей період Російська Федерація робила максимум для того, щоб викорінити абсолютно все проукраїнське і кримськотатарське з Криму, всіх, хто не згоден з окупацією, будь-якими способами. Чи створенням неналежних умов для проживання, паспортизації, необхідністю отримувати окупаційні паспорти і так далі. Всі, хто проявляв будь-який супротив, зазнавали затримувань, катувань, ув'язнень на тривалі терміни.
Тобто основна така найбільш критична ситуація була якраз в ці роки. Після повномасштабного вторгнення досить часто всі запитують, як змінилася ситуація після повномасштабного вторгнення, чи стало більше злочинів. Їх не стало більше, оскільки до повномасштабного вторгнення таке враження, що Російська Федерація ще з 2014 року, готуючись до нього, в Криму майже зачистила той публічний спротив. І після 22-го року ми спостерігаємо тільки злочини, які вчиняються відносно цивільного населення. Це ті злочини, які стосуються нових статей в Кримінальному кодексі Російської Федерації. Це дискредитація російської армії і дискредитація російської армії. Там 2 статті, схожі за назвою. Основна маса людей притягається до адміністративної відповідальності. Також є і близько 10 вже вироків за цими статтями. Тобто після 2022 року, після повномасштабного вторгнення, такої інтенсивності і кількості злочинів, які були до повномасштабного вторгнення, ми не спостерігаємо. Але це не означає те, що Російська Федерація стала більш гуманною або трошки збавила свої оберти відносно цивільного населення в Криму. Питання в тому, що просто до повномасштабного вторгнення репресивна машина російських правоохоронних органів, російських судових органів працювала наскільки потужно і наскільки безвибірково, що коли дивишся відеозвернення, які були перед нашою панеллю, просто відчуваєш неабияку гордість і страх, в тому числі за тих людей, які залишились в Криму. Чесно, для мене був величезний подив, коли після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що в Криму ще залишився опір, навіть залишились ті рухи, про які до повномасштабного вторгнення ми не чули, ми ніколи з ними не контактували. Тому це абсолютно захоплює і дає надію в те, що ще не все втрачено, оскільки попередні 11 років ми, скоріш за все, втрачали. Тому що я вже один раз на одному із форумів говорив, що про Крим ми згадуємо декілька разів в рік, 26 лютого, 18 травня, і ще, можливо, коли в Криму щось стається таке, що цікаво українським медіа. Говорити зараз про те, що ми там повинні розбудовувати, починати щось робити, щось думати, це, мабуть, вже запізно, тому що найголовніше, що ми втрачаємо, це втрачаємо людей в Криму. Втрачаємо людей, втрачаємо їхню свідомість, їхню пам'ять, зважаючи на те, як працює російська пропаганда, який рівних в світі немає, повернути у свідомості людей, навіть тих, які жили в Криму за часи, коли Крим був підконтрольний Україні, буде досить і досить складно, не говорячи вже про молоде покоління, яке зазнає просто нищівного мілітаризаційного виховання в Криму. Тобто ми бачимо, що жодне дитяче свято, жоден урок не проходить без такого військового виховання, без військової складової. Тобто нам буде дуже і дуже складно це все робити. Так, Дякую. одне уточнення. Але ж ви проводите свою роботу, ви розслідуєте. Ви можете назвати якусь статистику, скільки у вас зараз розслідувань в роботі, і чи є вже вироки по якимось розслідуванням, і просто назвіть пару прикладів. Є, звісно, в нас в цілому, якщо говорити про воєнні злочини, злочини проти основ національної безпеки, такі як там держзрада, посягання на територіальну цілісність, це близько 3800 злочинів, які ми розслідували. З них ми маємо вже близько 200 вироків саме за цю категорію злочинів. В судах зараз слухаються ще 580, якщо я не помиляюся, обвинувальних актів саме за вчинення воєнних злочинів.
і злочинів проти основ національної безпеки. Для прикладу, ми, наприклад, маємо перший в Україні вирок за статтею 438, це якраз за порушення законів і звичаїв війни, за воєнні злочини, які більш для всіх знайома назва. Це перший в Україні вирок, який пройшов всі інстанції, затверджений, засилений Верховним судом, тобто такий практикоутворююче рішення. Це рішення було стосовно одного з військових комісарів в Криму, які примушували цивільне населення до служби в російських Збройних силах. Також ми маємо вироки, яких немає в Україні. Це, наприклад, відносно керівників таких організацій, як ЮНАРМІЯ і Крим Патріот Центр. Це якраз організації Міністерства оборони Російської Федерації, які спрямовані саме на військове виховання дітей в Криму, на військову пропаганду саме серед дітей. Маємо вироки і відносно цих осіб, це якраз вироки за статтею 438. Пане Мачу, Янчак, так, голова Європи в Україні. За ініціативи Ради Європи була створена дуже конкретна дуже конкретний інструмент. Це реєстр збитків, завданих Російською Федерацією проти України. Це цифрова платформа, де люди можуть подати власне інформацію про те, якої шкоди проти них завдала Росія. Але скажіть, будь ласка, що буде з цими заявами людей? Який механізм, як це буде працювати далі? Дякую. Дякую, пані Кристине. Дякую паналістам. Дякую за запрошення мене на цей захід. І я представляю організацію, яка по суті працює на трьох і фокусується на трьох елементах: права людини, демократія і верховенство права. Це три пріоритети для нас. І я хотів сказати, і я хотів трошки вступне слово дати і пояснити, що ви посилались і казали про непрогнозованість, про турбулентність тих часів, які ми живемо зараз. Тому я хотів чітко сказати, що Рада Європи дає таку прогнозованість, прогнозованість нашої підтримки. Ми вже надавали підтримку протягом багатьох років, допомогу в Україні в протистоянні цій варварській агресії. І ми допомагаємо і будемо допомагати Україні перетворитися на сучасну демократію, яка стане членом Європейського Союзу. Стосовно реєстру збитків, це один із інструментів, який має допомогти притягнути винних до відповідальності за злочини в Україні. Але перш ніж перейти до самого реєстру, я хотів би передати кілька послань, які я вважаю також важливими. Рада Європи, як я вже сказав, надає підтримку Україні, і вже 11 років після злочинної окупації Криму та міста Севастополь Російською Федерацією, Рада Європи продовжує і засуджувати російську агресію та підтримує суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України в рамках міжнародно визнаних кордонів. І 46 членів нашої організації чітко підкреслюють це послання під час 4-го саміту голов держав, який пройшов у травні 23-го року. Незаконна анексія Криму, вона призвела до порушень міжнародного права, яке повторювалось і було повторено цього разу на більшому масштабі у 22-му році. Мушу сказати, що масштабний характер цих злочинів, порушень прав людини і
незаконна анексія. Все це було визнано Міжнародним кримінальним судом у вироку у 24-му році. І цей вирок є першим рішенням міжнародної інституції, яка також підтверджує незаконність російських судових та інших систем в Криму. І це також формує прецедент стосовно окупації Росією інших частин України після 22-го року. Я хотів би, щоб ми всі розуміли, що ці рішення судів є важливою реакцією з боку міжнародної спільноти стосовно дій Росії. І Рада Європи продовжує слідкувати за ситуацією, за гуманітарну ситуацією в Криму, зокрема ситуацією кримсько-татарського народу, яких переслідують, ув'язнюють, яких дискримінують за їхню ідентичність. І це є серйозним системним порушенням прав людини. І наш генеральний секретар регулярно надає доповіді з цього питання для Ради Європи і надає рекомендації щодо дій. І ми підтримуємо роботу Кримської платформи, а також інших організацій, які працюють з кримськими татарами. Зокрема, ми співпрацюємо з Ольгою Коришкою. Ми були на нещодавному брифінгу, де ми обговорили ситуацію та різні аспекти порушень прав людини, які вчиняються на окупованій території Криму. При цьому Рада Європи працює над створенням ефективного механізму. Я зараз переходжу до вашого питання. Механізму для притягнення до відповідальності, в центрі якого є права людини. І крім Страсбурзького суду, цей реєстр збитків, заданих Російською Федерацією, це механізм, який був створений в рамках рішення Ради ООН, Генеральної асамблеї ООН за злочини проти України. І він є важливим елементом цієї діяльності. В грудні ми зареєстрували перші заяви про збитки. І на основі досвіду цих людей, які звернулись до нас, другим кроком є перехід до механізму компенсації у відповідності до резолюції ООН. І я хочу підкреслити ще раз, що притягнення до відповідальності є одною з пріоритетів нашої організації, нашого поточного генерального секретаря та попереднього. І пріоритет для Ради Європи. Тому ми докладаємо максимальних зусиль для реалізації цього. На цьому етапі, якщо я не помиляюсь, понад 30 тисяч заяв вже були подані в реєстр збитків з боку України. І основний елемент, цей реєстр, він знаходиться в Гаазі, але в нас також є невеличкий офіс у Києві. І цей офіс співпрацює з українською владою, з громадянським суспільством, з органами самоврядування та просуває і пояснює про можливість подання заяв і важливість цього для майбутніх можливих кроків, які можна буде реалізувати на цій основі. Також я хотів би згадати, і я ще ближче підходжу до закінчення мого виступу. Я хотів би сказати про один важливий момент – це діти, які цю тему також зачепили попередні спікери. І це, звичайно, один із найбільш драматичних аспектів. Їхня депортація, незаконна депортація українських дітей в Російську Федерацію – це один із найбільш драматичних аспектів цієї ситуації. І я брав участь з організаціями, які займаються цим питанням, зустрічався з омбудсменом Дмитром Лубенцем, і
Ми бачили, наскільки багато страждань завдає ця ситуація, які складнощі виникають в їхній реінтеграції в нормальне життя. І саме тому наш генеральний секретар призначив спеціального представника з питань дітей, українських дітей. І він також працює з українськими державними органами і над підсиленням уваги до цього питання, над інформуванням міжнародної спільноти про цю ситуацію, про депортованих дітей, а також про заходи із повернення цих дітей, про координацію цієї діяльності. І я хотів би сказати, що Рада Європи працюватиме над досягненням сталого миру, справедливості, над відновленням справедливості та відбудовою України. І ми опікуємося питанням прав людини. Заспокоїли трохи усіх, що можна мати прогнозованого стабільного партнера. І якраз ми вже зачепили тему дітей, і я хочу надати слово пані Марії Соляліній, голові Центру громадського просвіту Альменда. Коли Росія окупувала Крим, то дітям, які пішли в перший клас, їм було 7 років. Да? Зараз цим дітям 18. Вони не знали української освіти, вони закінчили школи, вони навчалися по російським підручникам історії. Розкажіть, будь ласка, що зробила Росія з освітою дітей і що робить Україна, щоб дати цим дітям шанс на українську освіту? Дякую за питання. Я, напевно, почну з того, ми взагалі говоримо. За даними окупаційної влади, на жаль, у нас немає української статистики, тому ми мусимо дивитися на статистику, яку надає окупаційна влада. На окупованому півострові наразі проживає 500 060 дітей. Серед них 283 тисячі приблизно – це діти шкільного віку. Колеги вже говорили про систему освіти, що з 2014 року Російська Федерація перше, що зробила, це повністю перевела систему освіти на російські стандарти. Що це по факту означає? Це повне вилучення українських підручників, це вилучення українознавчого компоненту. Тобто це немає такого предмету, як історія України, немає предмету, як українська мова, немає предмету, як громадянська освіта. Їх повністю вилучили з освіти. Це наскрізна мілітаризація освіти. Коли я говорю про наскрізну мілітаризацію, це про те, що мілітаризація є як компонент в підручниках, не лише в підручники історії. Це підручник географії, це інші підручники, по яким навчаються діти. Це підручники для дітей першого класу, де також дуже сильний мілітаристський компонент. Це спеціальні предмети, такі як предмет безпеки, життєдіяльності та захисту вітчизни, на яких дітей відкрито мілітаризують. В 2024 році були прийняті зміни в закон про освіту Російської Федерації, згідно з яким дітей на уроках трудової діяльності можуть долучати до підтримки Збройних сил Російської Федерації. І ми вже бачимо випадки, як дітей на уроках в Криму долучають до виготовлення або деталей, або пошиття форми. Це вже те, що відбувається в Криму. Це спеціальні уроки, це залучення і запрошення військовослужбовців. І ми говоримо про те, що за 11 років Російська Федерація, по суті, створила систему, яка спрямована на політичну індоктринацію наших дітей, на повне заміщення української громадянської ідентичності російською ідентичністю та на мілітаризацію дітей для того, щоб підготувати солдатів, яких вона відправить на війну проти їх власної країни. І говорячи про декілька прикладів, коли ми говоримо про доступ до української мови, в 2014 році до окупації 100% дітей на окупованому півострові вивчали українську мову. Зараз, навіть за даними окупаційної влади, це 0,5%. І це вивчення української мови як факультатива. Тобто це повне знищення доступу до української мови. Так само дуже негативна ситуація з доступом до кримськотатарської мови. Коли ми говоримо про мілітаризацію, ми говоримо не лише про військові класи в школах, ми говоримо про дуже сильне залучення військово-патріотичних рухів
І, наприклад, юнармія, якщо в 16-му році юнармія звітувалася, що в Севастополі 40 дітей в юнармії, в 24-му році юнармія звітується, що 17 тисяч дітей в юнармії в окупованому Севастополі, тільки в Севастополі, це не говорячи про весь Крим. І говорячи про 11 років, ми маємо розуміти масштаб. 11 років – це 11 випусків зі школи. Це, за даними, які публікувала Російська Федерація про випускників, це 131 тисяча дітей, які за цей період випустилися зі шкіл. У нас, на жаль, немає даних за 24-й рік від України, але за період з 14 по 23 рік через українську систему освіти пройшло 3922 дитини. Це приблизно на той момент становило 4% дітей. Тобто 4% дітей з Криму отримали документи українського зразка. І це насправді дуже серйозний виклик, бо коли ми говорили про приклади, наприклад, інших окупованих територій, в нас були переміщені школи, які зберігали зв'язок з дітьми з окупації. На випадку Криму в нас не було переміщення шкіл з окупованих територій, тому в нас дуже швидко цей зв'язок почав зникати. Але в той же час ми маємо говорити і про певні позитивні кроки, які зробила Україна. Україна зробила, насправді, доволі такий безпрецедентний крок в 2014 році, коли дозволила спрощену процедуру переміщення студентів з закладів вищої освіти окупованих територій до закладів вищої освіти підконтрольної території України. Лише за період з квітня по грудень близько 23 тисяч дітей з окупованого Криму і окупованої Донецької, Луганської областей перевелися. І це діти, які прив'язали своє життя з Україною. Ну, я не буду ходити далеко, я одна з тих людей, яка по цій системі перевелася і зараз продовжує своє життя в Україні. І це якраз прості конкретні кроки, як держава може забезпечувати зв'язок з дітьми та молоддю з окупацією. В 2016 році була створена спрощена система вступу через освітні центри Крим-Україна. Але ми зараз в 2024 році, коли в нас є 25-му вже, так, коли в нас є зовсім інші вже виклики, і коли ми розуміємо, що питання освітніх документів, питання відсутності загалом доступу до освіти, воно є вже тривалим, воно вже не є 2-3 роки. Це вже ціле покоління дітей, яке не мають цього доступу. І тому ми маємо дуже швидко реформуватися і відповідати на ці виклики. Бо коли ми говоримо про систему вступу, у нас з року в рік одна і та ж сама проблема, що порядок вступної кампанії, він дуже пізно виставляється, і інформацію ми просто фізично не встигаємо донести до людей на окупованих територіях. Так не може бути, бо ми маємо боротися за кожну дитину і за кожну молоду людину, яка опинилася в окупації. В кінці 23-го року був прийнятий закон України про визнання результатів навчання. У 24-му році мав бути розроблений порядок. Ми в 25-му році. Порядок не затверджений, а це наша молодь, якій ми маємо дати можливість переїхати сюди, пройти дуже зрозумілу процедуру і пов'язати своє життя з Україною. Коли ми говоримо про дітей, які навчаються в школах, ми не можемо йти по протореному шляху лише доступу до дистанційної освіти. Бо ми сьогодні зранку говоримо про репресивну систему, в якій вони ростуть, про обмеження, блокування, про переслідування, говорили про кейси переслідування за тероризм. В Росії посилилося переслідування за екстремістську діяльність. Був випущений нова програма дій, нова стратегія, де український націоналізм прописаний в цих документах. І дитина може переслідуватися, бо з 14 років є кримінальна відповідальність. І ми маємо зробити, щоб наша система освіти онлайн була адаптивна, реагувала на ці виклики. Ми маємо забезпечити їм зрозумілий і безпечний доступ, щоб в нас не 4% мало освітні документи, щоб в нас цей відсоток виріс, бо це не лише про тих дітей, з якими ми маємо зв'язок тут і зараз. Це і про наше майбутнє. До кого ми будемо повертатися? Чи будуть там люди, які нас чекають? Зараз вони є. Ми не знаємо, скільки буде тривати окупація. Ми маємо робити все, щоб в Криму залишалися люди, які нас чекають. Але також, коли ми говоримо про освітню складову, то дуже важливо говорити і про
приймаючу сторону, про територію України, яка не є окупованою. Ми маємо говорити про те, щоб методичні матеріали, по яким навчають вчителів, по яким працюють вчителі, вони були адаптивні, щоб вони розуміли, що відбувалося на окупованих територіях, щоб діти, які зараз ростуть, розуміли про окупацію, щоб для них ці діти, які зараз в окупації, не були чужими, щоб вони були своїми. І це дуже важливі кроки, які ми можемо робити і маємо робити тут і зараз, бо насправді час, він грає проти нас. А за 11 років у нас ще дуже багато є моментів, які ми досі не виправили, хоч вони мали бути виправлені раніше. Я вам дуже дякую за цю чесну дуже розмову, тому що мені здається, чим більше ми визнаватимо, де і в чому у нас є проблема, тим краще можна знайти шляхи вирішення. І вже на саме закінчення я б хотіла поставити одне питання всім спікерам і попрошу бути дуже лаконічними. Що ви вважаєте буде найскладнішим наслідком кримської окупації? Криму, вибачте. Я думаю, що я коротко скажу, і це мені видається таким наскрізною темою і попередньої панелі, і цієї панелі. Скільки ресурсів ми будемо вкладати в збереження зв'язку, це і буде говорити про виклики і про наслідки після. Якщо держава готова вкладати багато ресурсів, і ми особисто, і не тільки державні органи, громадські організації, експерти, будувати цю політику, будувати містки, підтримувати їх і говорити відверто, запастися терпінням, тоді нам все вдасться. І це якраз про те, коли ти живеш в іншій реальності, нав'язаній, і навіть ти розумієш, що це неправда. Бо під час особистих прийомів люди розказують багато різних речей, і коли там жінка каже, в мене лежить прапор в шухляді, і я чекаю, я знаю, що вона говорить це щиро. Але він лежить, і вона просто чекає моменту, коли вона зможе його дістати. І я думаю, що нам треба виправдати довіру цих людей і все ж зробити так, щоб ці прапори там майоріли. Ми маємо зробити все, щоб нас там чекали наші люди. Це якщо коротко. Все можна відбудувати, все можна створити, будь-які політики. Можна відновити економіку, але головне, там мають бути люди, які нас чекають. На мою думку, я вже повторюсь, але найскладнішим наслідком окупації буде саме зламана свідомість кримчан, спотворена свідомість молоді, яку Україні потрібно буде після деокупації дуже довго і дуже сильно повертати у правильне проукраїнське русло. Не зробити тих помилок, які були зроблені до 2014 року. В Криму кожен кримчанин повинен розуміти, що він українець і громадянин України і ніхто інший. Я, напевно, десь повторюся. Мені здається, це об'єднання суспільства. У нас дуже різні досвіди проживання цієї війни, і процес об'єднання, він буде в деяких моментах справді дуже болючий. I think it's key and crucial to keep the focus of attention of the international community. Дуже важливо тримати фокус уваги міжнародної спільноти на питанні Криму. І мені здається, що важливо також видати дуже чіткі меседжі про суверенітет і про цілісність України, але також важливо надавати технічну підтримку і юридичну підтримку людям, які залишаються в окупації, людям, які втратили свої домівки, і ми готові в цьому допомогти. Дякую учасникам нашої панельної дискусії. Шановні друзі, зараз у нас невеличка перестановка на сцені, і в нас зараз така незвична частина нашого форуму, тому що зараз ви зможете побачити виставу фантастичного українського театру «Вавилон». Тому, будь ласка, ми запрошуємо навіть сідати до нас ближче. Вам точно сподобається.
Це будуть історії, 5 історій супротиву від фантастичних українських акторів. Я думаю, що це точно цікаво і важливо подивитися. Тож зараз нам потрібно декілька хвилин для того, щоб змінити наші декорації. А я хотів би нагадати, що захід організований представництвом президента України в Автономній Республіці Крим, Офісом Кримської платформи спільно з Міністерством закордонних справ України, експертною мережею Кримської платформи та партнерами за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну», який, в свою чергу, фінансується урядами Великої Британії, Естонії, Канади, Нідерландів, Норвегії, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії та Швеції. Ще хотів би нагадати про одну таку важливу ініціативу. Там, де в нас знаходиться пригощання кримсько-татарської кухні, там ви зможете також долучитися до нашої ініціативи «Листи до вільного Криму» і написати свого листа політичним в'язням російського режиму, які страждають і постраждали від своєї позиції щодо вільної України і щодо Криму. Я думаю, це важливо надіслати свій меседж, надіслати слова підтримки, тому обов'язково це зробіть. Тож, шановні друзі, просто зараз я хотів би віддати цю сцену театру «Вавилон» Українського державного університету імені Драгоманова, художня керівниця Ірина Савченко, і це 5 історій супротиву. Шановні друзі, прошу поаплодувати. Ми починаємо. Ваші оплески. Людське життя повсякчасне, як дощовий потік, що проривається крізь призму пораненого гнізда. Самотній чоловік не владен стримати гірких сліз. Так хвора кров обіруч щосили хапається за поріз. Та в його очах шмат убогого неба, де лине птах. В його горлі крик, а в душі відчуження й війна. Так незагойною раною на відліг кривавить Крим, та розранена південна земля, немов вода кам'яна, де простір старих сосон ущерть пропах, і гур диких кіз блукають у мареві крижанім. Чорне море приходило в снах, і як віл дихало трудно. Він блукав його берегом, де було холодно і безлюдно. Але людина колись уже мала сміливість зробити Бога винним у всьому. І кров із жил тектиме, важка і убога. Як і цей світ, де вмирає любов, і життя передує смерті, де випадковий м'яч виграє в найкращім теніснім сеті, коли плоть людська із жахом сприймає своє старіння і розлітається над пустельним полем кульбаб насінням. Тому Кримський берег такий стрімчастий і море чорне. Людська самотність безмірна, болісна і непереборна. Так грубіше плот, і вже десь на грані лунають слова прощання, силоміць вирвані із гортані. Історію Антоніни Романової розкажу я. Я говоритиму від імені Марії, її позивний Сакура. Про Асана і сина Джиєва, позивний Хасан, моя розповідь. Сторінки щоденника «Злої мавки» прочитаю я. Я розповім історію Ірини Данилович. – 18 травня – це день, який двічі пройшов морозом по моїй долі. 18 травня 44-го року радянська влада позбавила дому мою родину, депортувавши їх, як і інших кримських татар. А 18 травня 22-го року я разом із побратимами виходив з Азовсталі. Далі була колонія у Донецькій області, Оленівка. Проходять десятиліття, а ворог залишається один і той самий.
і робить все, щоб знищити нас. У нас з вами багато спільного. Спільний Крим, спільна професія. Ви парамедик, я медсестра. Різниця між нашими долями в тому, що ви повернулися з російського полону, а я і досі перебуваю в російській колонії. В 22-му році мене засудили до 7 років позбавлення волі. Однак я вірю, що повернуся, як і ви. Бо у нас з вами є те, що живить силами – наш Крим. Я народилася та виросла в Феодосії. Коли мені було 13, я переїхала до мами в Київ, але все одно багато часу проводила в Криму, у бабусі з дідусем. Мені було 17, коли росіяни зі зброєю в руках прийшли на українські землі і розпочали війну. Тоді, у 14-му, я разом зі своїми друзями виходила на протести в Росії і вірила, що світ не допустить подібної несправедливості. Згадую протести біля посольства РФ, будівлю якого ми з однокласниками закидали яйцями. Або ось тоді був популярний додаток Zello. Ми спілкувалися в ньому, кооперувались там. У багатьох були скутери, і ми їздили спостерігати за переміщенням Збройних сил РФ по місту, а інформацію передавали відповідні органи. Їздили на аеродром Бельбек до наших військових у заблокованих військових частинах. Привозили їм їжу, цигарки, воду. Ми знали, що це небезпечно. Я не впевнена, чи варто про це писати, але треба. Ходила сьогодні, вішала плакати, вийшло непомітно дістатися до нових цікавих місць. Іноді нападає параноя. Хочеться тупо бігти, тікати звідти, але внутрішній голос каже: ти потрібна тут. Знову думаю про чергові затримання наших. Якщо брати особисто мою ситуацію, то в мінус і загроза – це камера. А плюс в тому, що мало хто, а скоріш за все ніхто не дивиться на дівчину як на партизанку. Зручно бути мавкою. У 14-му я брала участь у багатьох протестах на півострові. І у тому, що відбувся 26 лютого у Сімферополі теж. А вже на наступний день зайшли зелені чоловічки і захопили адмінбудівлю. Ну це був шок. Я не очікувала подібного. Я навіть уявити не могла, що Росія здатна зробити подібне і захопити частину нашої країни. Ну це було дико абсолютно. Це вже зараз я розумію, що Росія завжди хотіла нас знищити. Тоді я вперше зіштовхнулася з військовою справою, але з іншого боку, з волонтерською. Я шукала водіїв, які могли доставляти речі в різні частини Криму. Люди приносили різне: цукерки, печиво, одяг для наших військових. Та їм зброя потрібна була, ну ми нічого не могли з цим зробити. Я зараз по інший бік розумію, що наші цукерки і печиво не робили їм погоди. Але ми робили те, що могли. 26 лютого я також був на протестах. За кілька днів до цього відбулася історія весела. Ми поїхали з друзями у Севастополь, і нас там перестріли аксьоновці з червоними пов'язками і ломами. Мені дісталося першому, і від цього удару досі є вм'ятина на лобі. А вже біля парламенту, коли у протестантів полетіли цегла та бруківка, мені зламали ніс. Не міг після цього залишатися в Криму і виїхав одним з останніх потягів, які їхали на материкову частину України. Пощастило, не зупинили при перевірці документів, тож я успішно дібрався до Генічеську. Вже там дізнався, що в цей час у моєї родини в Сімферополі відбулись обшуки. Однокласник здав. Оточення. Наше оточення. Воно переважно проросійське, бо Росія роками насаджувала свою пропаганду. Зрозуміло, що відкрито підтримку Україні висловлювати небезпечно, але іноді так не вистачає людини, з якою можна хоча б безпечно поговорити про речі, що турбують. Написала подруга. Вони з коханим поїхали після початку війни в Європу. Написала, щоб замовити картину. На картині буде сільський будиночок у Кримських горах. У цьому будиночку вони прожили щасливий рік перед війною. Картину малюватиму, коли зацвіте чайна троянда. Вона дуже красиво цвіте біля їхнього будиночка. Історія про те,
Як забрати з собою свій дім, якщо не можеш в нього повернутися? Інша подруга написала з Єревана дізнатися, як справи після виборів. І запитала, чому я ще в Криму, чому не поїхала, адже нічого не зміниться. Я відповіла, тому що в мене ще надія на перемогу. Не те, що колись війна закінчиться і з Криму знову полетять літаки в різні країни, а в Ялтинський порт приїдуть круїзні лайнери розміром з гори. Правда в тому, що мені починає здаватися, що путінська влада тепер усе, що у нас буде. Путін, війна, терор. Доволі частіше чую пропозиції залишити Крим Росії, заплатити їм за мир. Шкода, що не можна зазирнути в майбутнє. Але я складатиму валізи в той момент, коли втрачу надію. А поки намалюю дім. Він чекає теж. Без надії, сподіваюсь. Окупація Криму стала для мене особистим викликом. Мене виховували як українку. У мене навіть думок ніколи таких не було, що Крим може стати Росією. Тому єдину реакцію на такі події міг бути лише спротив. Однак жити в окупації непросто. Страх, відчай, відчуття провини. Ти бачиш, як людей арештовують ні за що. Бачиш, як люди зникають безвісти. Але в якийсь момент перестаєш реагувати, бо не залишається на це сил. Так, неправильно. Але виїхати у невідомість страшно. Тому намагаєшся жити своє звичайне життя і не відсвічувати. Неправильно і важко. Але ти у себе вдома. Я декілька разів намагалася виїхати з Криму до Києва, але кожного разу поверталася через труднощі, з якими зіштовхувалася. Мені було важко знайти роботу, а маленьку донечку не було на кого залишити. В Криму також було непросто. Мама працювала в Києві на українському телебаченні режисером. Окупанти про це знали. І, звісно, періодично виникали проблеми. Чи то у вигляді довгих перевірок на адмінмежі, яку мені доводилося перетинати, коли їздила у Київ до матері. Чи то у вигляді безпідставних викликів на допити у справах людей, яких я в житті не зустрічала. Лише у 20-му році, після смерті бабусі та дідуся, останніх рідних людей, котрі пов'язали мене з Кримом, я змогла забрати доньку і остаточно залишити півострів. Тоді у далекому 14-му ми з друзями ночами фарбували усе, що могли, в жовто-блакитний колір. Це був один із проявів нашого спротиву. Але невдовзі окупанти почали шукати всіх, хто був причетний до руху спротиву. Я була контактною особою серед волонтерів. Мої номери телефонів були відомі багатьом людям. Почали надходити погрози. На той момент мені вже небезпечно було перебувати на півострові. Тоді ще ходили останні потяги до материкової частини України. Я взяла квиток і поїхала. Я залишилася в Коктебелі. Працювала медсестрою в центрі «Малахіт», вела сторінку в соцмережах, опікувалася правами медпрацівників. Коли почалися масові переслідування, я стала однією із кореспонденток Кримського процесу, підтримувала в так званих судах кримсько-татарських активістів. 29 квітня 22-го року я поверталася із нічної зміни, як завжди сама. Мене схопили люди в формі. Фактично, це було викрадення. Під час обшуку в моєму будинку було вилучено всю техніку, деякі книжки і документи. Понад тиждень я не могла зв'язатися зі своїми рідними і близькими. Моє незаконне утримання – це психологічний тиск, побиття, погрози вивезти в ліс, до Маріуполя, їжа 1 раз на добу, обмеження користування вбиральнею. Лише за місяць мій адвокат зміг з'ясувати, що я знаходжуся в окупаційному СІЗО Сімферополя. З моєю бабусею дуже важко. Я довго не могла усвідомити, що близька мені людина виправдовує війну. Народилася бабуся в кінці 30-х, в розпал сталінських репресій. Під час Другої світової вона була ще дитиною і працювала на якомусь заводі в тилу. Допрацювалася до радикуліту свої 7 років.
Бабуся завжди повторювала: ліж би не було війни, що завгодно робіть, але воювати не можна. І ось, виявляється, якщо пояснює важливий дядько в телевізорі дуже детально і дохідливо, то можна. Виявляється, що війна – це дуже правильно. Я дуже злилася, коли ми намагалися обговорити цю тему. Це неправильно. Бабусі 87 років. І її не змінити. Але я закипаю. Мабуть, саме тому, що це близька людина, з якою хотілося б розділити цінності та переконання. Але не виходить. І ще одне дивне спостереження. У бабусі під впливом телевізору почало проростати якесь насіння сталінізму часів її дитинства. Вона виправдовує доноси, переслідування інакодумців. Раніше вона набагато вільніше мислила. Зараз вона виправдовує навіть те, що мені загрожує тюрма за мої слова і погляди. Вона вважає, якщо щось мені не подобається, то я мушу поїхати. Образливо і несправедливо. Чому я маю покидати свій дім? Нехай ці, понаїхавши ФСБшники, їдуть і Росгвардію свою заберуть. Мені здається, так чесніше. Окупаційний суд засудив мене майже до 7 років позбавлення волі та штраф у розмірі 50 тисяч рублів. За що, спитаєте? За висвітлення проблем охорони здоров'я, злочинів окупантів, за захист прав моїх колег, медичних працівників. Окупаційна суддя винесла обвинувачувальний вирок, прокурор використав перекручені докази. У рішенні суду зазначено, що я відшуковую вибухівку в невідомий час, в невідомому місці і невідомих обставинах. Жодної конкретики. Мене етапували до Краснодарської колонії номер 7 у Зеленокумську. До останнього не вірив, що Росія дійсно спробує захопити всю Україну. Я тоді служив в Азові. Планував відпустку на початок 22-го року, але не склалося. 24 лютого я зустрів у Маріуполі. Мене поставили старшим екіпажу протидесантної оборони у Мелекіно. Виїхали на точку евакуації, завів двигун, щоб тепліше було, і ліг на капот. За новинами не слідкував, бо був впевнений, що це просто вкид. Коли по рації передали, що почалося, навіть не одразу зрозумів, що саме почалося, аж поки прямісінько над нами не пролетів літак і не скинув бомбу. Далі був Азовсталь під час російської блокади, полон, Оленівка, Таганрог, обмін. Під час повномасштабки я була за кордоном. Коли все почалося, я приїхала до Києва, забрала доньку. Мама відмовилася їхати, бо не захотіла залишати нашого старого собаку. Далі були Об'єднані Емірати, Японія. Начебто нове життя. Але порожнеча, яку відчуваєш всередині, далеко від дому, набагато сильніша за будь-які обставини. І я повернулася. Весною 23-го я приєдналася до Збройних сил України. Ми стоїмо доволі близько до лівобережної Херсонщини. По суті, від ворожих військ нас відділяє лише річка. Звісно ж, буває важко. Але я не сумніваюся в тому, що все зробила правильно. Я воюю за те, щоб у людей, які зараз перебувають на тимчасово окупованій території, знову була змога дихати вільно. Найважче та найстрашніше – нашим людям в окупації. Уявіть, вони знають, що ми близько, знають, що свобода на відстані витягнутої руки, але дотягнутися не можуть. Після виїзду із Криму у 14-му до 22 лютого я була режисеркою театрів багатьох міст України. Остання репетиція припала на 23 лютого. 24-го стало зрозуміло, що почалась повномасштабна війна і ніяких вистав не буде. 25-го я пішла записуватись в ТРО. У мене було побоювання, що мені не дадуть автомат і скажуть: «О, іди на кухню чисть картоплю». Ну, автомат дали одразу. І чим далі все це розкручувалось, тим ставало зрозуміліше, що ми воюватимемо. Це війна. На Херсонщині нашу роту розформували і відправили до іншої роти, батареї мінометної. Але дізнались ми це вже в машині, коли їхали на бойові позиції. А ми навіть не знали, я не знала, що таке міномет.
Ну, довелося гуглити і одразу стріляти по супротивнику. Зараз я навідниця. На моєму передпліччі тату. Freedom is our religion. І це не просто слова, вибиті на моєму тілі. Це життєве кредо. Навіть у колонії. Серед принижень і знущань. Я вільна. Моя мати, як і бабуся, вважає, що війна її не стосується, що це щось далеке. Вона хоче жити спокійно і байдуже, який прапор буде за вікном. А нам не байдуже, нам не все одно. Жоден русський або той, хто їх підтримує, не має залишатися в Криму. Вигнати цю заразу може тільки ЗСУ. Війна почалася 11 років тому в Криму з окупації. В Криму війна і має завершитись, щоб ми жили в мирі і безпеці. Боятися треба не наших. Боятися треба залишитись в окупації, в неволі. Це найстрашніше. Крим – це мій дім у всіх сенсах цього слова. Я пов'язувала і пов'язую своє життя з Кримом. Крим – це сакральне місце для мене. Ніщо ніколи не зможе замінити Крим. Це земля, яку ми маємо повернути і обов'язково повернемо. Чого я хочу, до чого прагну. Все неймовірно просто. Я хочу разом з мамою зняти документальний фільм про Крим. Хочу, щоб моя донечка Аліса жила у вільній країні, щоб у неї була можливість поїхати до рідного Криму, щоб вона пишалася мамою та не забувала про своє коріння. А щоб це здійснилося, я маю опиратися, я маю протистояти, я маю боротися. У Києві, у Львові та інших містах дуже гарно і добре. Але в них я не відчуваю себе вдома, як відчував себе в Криму. Все ж таки для мене дім – це Крим у складі України. Це все моя батьківщина. Попри утиски, наші співгромадяни в тимчасово окупованому Криму щодня мужньо протистоять російським окупантам, демонструючи свою непохитність, віру у визволення та відданість Україні. Мешканець села Добресь Сімферопольського району Аблябімов Рустем у соцмережах критикував окупаційну російську армію та висловлював підтримку Збройним силам України. Окупанти затримали чоловіка, змусили вибачитись на відео. Матеріали передані до окупаційного суду. Активісти руху АТЕШ продовжують розвідувати військові об'єкти окупантів. Зокрема, вони провели розвідку санаторії Здравниця у Євпаторії, який став місцем дислокації окупантів, та фортифікації, які окупанти будують на прибережній лінії біля міста. Також агенти повідомляють про нове місце стоянки військової техніки ЗС РФ біля Феодосії та переміщення палива по всьому Криму. Мешканка Ялти переказувала кошти на придбання ЗСУ ударних безпілотників. Окупанти затримали жінку та звинуватили нібито у державній зраді. Їй загрожує довічне ув'язнення. Мешканець Севастополя Сергій Сауляк нібито передавав українським спецслужбам інформацію про розташування окупаційних військ та нібито залучив знайомого до підготовки підпалу адміністрації окупантів. Чоловіка незаконно засуджено до 18 років колонії. Активісти руху «Жовта стрічка» продовжують боротьбу з окупантами в Криму, знищуючи пропагандистські матеріали та поширюючи патріотичну символіку в Сімферополі, Севастополі та у селищі Айкаван. Рух також повідомляє про наміри росіян створити на Арабатській стрілці місто для громадян Росії. Мешканка села Чернове Курманського району у місцевому магазині критикувала окупантів. Зокрема, зазначила, що окупанти живуть на землі, яка історично належить кримським татарам, та вживала щодо росіян зневажливу лайку. Окупанти затримали жінку, змусили просити вибачення на відео, склали протокол та направили матеріали до незаконного суду. Мешканка Сімферополя стала об'єктом переслідування окупантів через її фото з українським прапором з Майдану Незалежності в Києві. Окупанти затримали жінку, провели обшук. Окупаційний суд виніс рішення про нібито дискредитацію армії РФ. У тимчасово окупованому Джанкої окупанти затримали та побили незрячого Ігоря Нікітенка за відео на Ютубі зі словами про ватну публіку, яка розповідає про прогрес, та загалом критику адміністрації. Мешканець Сімферополя під час змагань з вільної боротьби не встав під час виконання гімну країни-окупантки. Окупанти закликають до притягнення до відповідальності чоловіка. Активісти руху «Кримські бойові чайки» систематично продовжують збирати та публікувати дані колаборантів та російських військових злочинців у тимчасово окупованому Криму.
Станом на 30 січня російська окупаційна адміністрація незаконно утримає за вигаданими злочинами, таких як тероризм, екстремізм і державна зрада, 218 людей. Серед них 132 є представниками кримсько-татарського народу. Я поклявся кров обмити з ран твоїх, народи мій. Я поклявся світло правди в темний край принести мій. Я поклявся, давши слово, за народ померти мій. Ваші оплески, дякую. Це був виступ театру «Вавилон». Можна поаплодувати гучніше. Дякую. Браво. Від Міністерства оборони хотілося б, Олексій Сергієнко хотів подякувати театру «Вавилон». Олексій, вам слово. Шановні представники театру «Вавилон», шановні присутні, Олексій Сергієнко, Міноборони. Велика вдячність вам за таку емоційну, прекрасну виставу. Практично під час цієї вистави, як я її дивився, сльози навертаються на очі, емоційно, чутливо, влучно. І якщо ми з такими почуттями сприймаємо такі вистави, в Україні є майбутнє. Це свідчить про це. Дякую організаторам за те, що долучили до цього заходу саме таку яскраву родзинку. І дуже шкода, що на цьому заході немає представників Міністерства освіти і науки. Хотілося б, щоб цей досвід, я просто, шановні, не знаю, ви викладачі, студенти, напевне, все разом, так? З глибокою вдячністю від Міноборони маю право це заявити, від Міністерства оборони, від всіх військовослужбовців, які зараз над нами тримають наше небо. І в ці секунди, кожної секунди рвуться снаряди, кулі, ну це окрема тема для розмови. То повернемося до Міністерства освіти. Отакий досвід необхідно поширювати в наших школах. Не така ганебна вистава, яка, ви пам'ятаєте, була на День Святого Валентина, на превеликий жаль, а отакі заходи. І коли слухаєш цифри про те, що в Криму за ці 11 років випустилось понад 131, якщо не помиляюсь, тисячу школярів, звичайно, це величезна проблема. Але не менш важлива, ну не скажу проблема, а задача доносити такі емоції нашим школярям всіх шкіл. Боюся помилитися, у нас шкіл в Україні 18 тисяч. Десь так, дуже багато роботи. І ще раз, друзі, дуже вам дякую, надзвичайно важливо, дай вам Бог здоров'я, не зупинятися, разом до перемоги. Слава Україні! Дякую вам. Дякую ще раз акторам театру «Вавилон» за дійсно дуже емоційну виставу. Ми продовжуємо. У нас лишилося 2 панельні дискусії. Зараз ми поговоримо про Крим на міжнародній арені. Ми сьогодні багато говоримо про наших партнерів, про наших закордонних друзів, про наших колег, які також підтримують і продовжують говорити про Крим у світі. Тож зараз я запрошую до 3-ї панельної дискусії модератора Андрій Куликов, український журналіст. Пане Андрію, запрошуємо вас на сцену. Ми запрошуємо на сцену Тамілу Ташеву, народну депутатку України. Ми запрошуємо на сцену Євген Перебійніс, заступник міністра закордонних справ України. Пане Євгене, запрошуємо вас. Також запрошується на сцену Шарлотта Сюрен, тимчасово повірена в справах Великої Британії в Україні. Please. Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи. Тож учасники нашої панельної дискусії вже на сцені. Модератор Андрій Куликов. Пане Андрію, будь ласка, вам слово, прошу. Так, справді емоції. І тому почну з емоцій. З математичного погляду число 11 – це просте число, бо воно без останку ділиться лише на себе, на 11, і ще на одиницю. А от множиться число 11 на біль, іноді на розпач, на взаємну підтримку, на спротив і зрештою множиться на перемогу. Це усвідомлюємо ми, це відчуваємо ми,
ми боліємо і радіємо. А в світі наскільки знають про наш біль, про ці 11, 12, хто його знає, скільки ще доведеться рахувати. І от для того, щоб так аж далеко не рахувати, є ці люди, які постійно працюють на міжнародній, в тому числі, арені, щоб не забували не тільки про Україну, а й про Крим. Я закликаю пригадати, що тут говорив Ріфат Чубаров, про те, що в переговорах зараз у всіх цих слово Крим і поняття Крим не дуже часто згадується. І це неправильно. Тому будемо вести мову про те, а, до речі, про числа. 7 хвилин у кожного, не більше, 7 хвилин. Про те, як втримати Крим у фокусі уваги світу, не забуваючи при цьому і про наш фокус уваги. І першою запрошую до слова Тамілу Ташеву. Як вона є у нас народна депутатка, то ясна річ, що особлива увага до парламентських справ. І, зокрема, чому досі не так легко і чому так важливо, щоб парламенти світу визнавали депортацію кримськотатарського народу свого часу геноцидом. Будь ласка, Таміл. Дякую, пане Андрію, і дуже дякую всім присутнім. І теж дуже хочу подякувати. Не знаю, чи можу говорити від імені всього парламенту, але, напевно, як народна депутатка, точно хочу подякувати театру «Вавилон». Це дійсно прекрасна вистава. Хотіла, насправді, починати трошечки з іншої. Обов'язково повернуся до запитання, які пан Андрій задав мені. У 2015 році я брала участь у читці п'єси, яка називається «Сім». Вона об'їхала фактично весь світ. Її читали від генералів до дуже відомих акторів Бродвею, Голлівуду. І мені здається, через інструменти такої театральної дипломатії, називаємо це так, це теж можна говорити, розповідати про дуже конкретні історії, які ми сьогодні почули під час цієї вистави. Мені здається, таким чином ми можемо розповідати про правду, не лише про території, як ми завжди говоримо, а власне про історії наших людей. Тобто це не 121 людина, яка зараз знаходиться в місцях позбавлення свободи, а це 121 конкретна людина, за якою стоїть родини і тисячі інших людей. І тому це не просто цифри. Це дуже важливо нам пам'ятати. І тому я дуже дякую «Вавилону» і всім присутнім, які дуже добре це пам'ятають і завжди підтримують і представництво президента, і інші заходи, які присвячені темі Криму. Власне, дійсно, зупинюся на питаннях парламентської дипломатії. Сьогодні ми на рівні парламенту українського прийняли дуже важливу заяву Верховної Ради. Це було звернення до парламентів інших держав, міждержавних організацій з закликом підтримувати українську територіальну цілісність, безперечно, не визнавати наші території за Росією. Ми ще раз наголосили на тому, що ми ніколи це не визнаємо. І, звісно, що сказали в цій заяві, в тому числі про неприпустимість порушення прав людини і питання культурної спадщини, переслідування корінних народів України, те, яким чином ми маємо притягати до відповідальності. Звісно, що ми згадали і про колоніальні практики, в тому числі про депортацію і заклик до того, щоб депортація кримських татар в тому числі визнавалася і на рівні інших держав. І, власне, цей трек, який ми почали з Міністерством закордонних справ, Офісом президента минулого року, коли було 80-ті роковини, Україна вшановувала весь світ депортації кримсько-татарського народу. В цьому році він теж продовжується. Я дуже дякую тим парламентам, які на рівні своїх держав визнають депортацію актом геноциду. Не можу не згадати, безперечно, Кримську платформу, яка була започаткована президентом у 2021 році. Вже з 2022 року, в перший рік повномасштабного вторгнення, ми як парламент ініціювали вже проведення парламентського саміту Кримської платформи. Вже 3 роки в різних державах її проводили. І я бачу, наскільки ідея
підтримки Криму і тих людей, які проживають і продовжують проживати на території півострова, підтримуються парламентарями інших держав. Це завжди понад 60-70 країн світу, які на рівні голів парламентів або голів парламентських комітетів у закордонних справах підтримують тему Кримської платформи, коли вони ініціюють створення таких підгруп в рамках груп дружби Україна і певна держава або груп Кримської платформи. І, власне, сьогодні ми теж будемо проводити дуже важливий захід. Це буде міжпарламентська конференція, де будуть присутні і представники державного сектору, і правозахисні організації, де ми ще раз закличемо наших колег з парламентів інших держав створити і такі групи, і в тому числі визнати депортацію актом геноциду кримськотатарського народу. Наступна теза, напевно, яку важливо озвучити, в мене ще є 3 чи 2 хвилини, це питання того, що нам потрібно розповідати про Крим різними інструментами. Тобто це різні інструменти від умовно кулінарної дипломатії до роботи у судах. І, власне, ця робота на правовому такому полі, правова війна, вона почалася в 2014 році. Я тут дуже дякую колегам-правозахисникам, колегам, які працюють в різних державних органах, які відстоюють позицію територіальної цілісності, говорять про порушення прав людини, міжнародного гуманітарного права. У нас є виграні суди, вже є де фактично остаточні рішення про визнання, в тому числі Європейського суду, Міжнародного суду ООН, і інші судові інстанції. Це теж дуже важлива робота. Це робота на рівні держав, всередині держав. Я маю на увазі тут, знаєте, таку роботу в академічних колах, і тут не можу не згадати про ініціативу першої леді, започаткована минулого року. Це глобальна коаліція українських студій, де ми закликаємо на рівні академічних установ створювати українські студії з обов'язковою складовою кримськотатарських кримських студій. Тому що дуже часто, знаєте, поради для лідерів держав, тих людей, які приймають управлінські рішення на рівні держави, дають, власне, академічні кола. І тут ми бачимо величезну прогалину, тому що тривалий час існували славістичні студії, існували східноєвропейські студії, російські студії, але, на жаль, дуже мало саме українських студій. І, відповідно, перша леді вийшла з таким закликом. Зараз Український інститут, Офіс президента з питань освіти, науки і інновацій, представництво президента України в Автономній Республіці Крим ініціювали створення такої коаліції українських студій за кордоном. До цього вже доєднуються десятки різних установ по всьому світу. Я дуже підтримую, власне, такі ініціативи. Напевно, що буду завершувати тим, що обов'язково нам потрібно робити великі інформаційні кампанії, тому що коли ми бачимо всі ці розмови щодо надр, щодо якихось там ділз і так далі, ми завжди маємо пам'ятати, що це наша територія і це наші люди. І, відповідно, через такі інструменти, які ми сьогодні бачили в форматі перформансу, шляхом широких інформаційних кампаній з залученням відомих людей, або, наприклад, коли в інформаційній кампанії, яку започаткована була Міністерством закордонних справ, це менторська підтримка політичних в'язнів, до якої долучалися відомі, дуже політичні, громадські діячі по всьому світу. От таких кампаній потрібно робити набагато більше. І мені здається, такими спільними зусиллями державного сектору, дипломатів, які теж є частиною, звичайно, його, правозахисних організацій, загалом експертного середовища, бізнесу в тому числі, ми можемо доводити і доносити правду всьому світу. Дякую. Таміло, вам треба буде йти на цю міжпарламентську, ще можна посидіти, тому, оскільки ви заощадили аж 37 секунд, у мене таке запитання до вас. А ви би так само емоційно говорили кілька місяців тому, коли були ще не народною депутаткою, а державною службовицею?
Безперечно, мені здається, я завжди на посаді постійної представниці говорила відкрито максимально, і те, що продовжується робота в представництві, те, що проводяться великі форуми, інформаційні кампанії по всій Україні. Я дуже дякую своїм колегам, які продовжують дуже потужну свою роботу. Тому в стінах парламенту я це теж роблю. Сьогодні так само емоційно говорила, представляючи заяву, але з трибуни українського парламенту. Вашим колегам є на що спиратися і що розвивати. Дякую, Таміло. І тепер слово заступнику міністра закордонних справ. І, звісно, всім відома та істина, що язик дипломатові даний для того, щоб приховувати свої думки. Ми від вас чекаємо зовсім іншого, пане Євгене. Ні, пане Андрію, абсолютно, що стосується Криму, українська дипломатія ніколи не приховувала своїх думок, навпаки, вона була абсолютно, я б сказав, прямолінійною і наполегливою. Але дозвольте мені почати трошки з особистого. Так сталося, що у 2013 році влітку, тоді ще таке у державних службовців було поняття як відпустки в той час, і я влітку з родиною двічі побував у Криму. І так, я не знаю, як щось відчував, я проїхав його просто з півночі на південь, з заходу на схід, і побачив, просто насолодився Кримом, який я дуже люблю, і мені його дуже не вистачає. І тоді я побачив процвітання, просто процвітання з усіх точок зору. Процвітав бізнес, процвітав туризм, тобто всі були задоволені. До речі, я, на жаль, не почув української мови взагалі у Криму. Це до того, що Росія потім виправдовувала своє вторгнення тим, що нібито там була якась насильницька українізація. Не було, на жаль. І ось це от в мене залишилося, зараз кажуть, от крайній, зараз модно казати, крайній раз, оце крайній раз був у Криму, точно не останній, я впевнений, що я там ще побуваю, але в мене от в пам'яті залишилося оце. І друге, що я хотів би сказати, це коли Росія окупувала Крим, я був речником Міністерства закордонних справ. Я дуже добре пам'ятаю свій брифінг 18 березня 2014 року, коли я на брифінгу чітко заявив про те, що всі ці рішення і референдуму, і Російської Думи є нікчемними. Україна ніколи не визнає ці рішення, і Крим був, є і буде залишатися українським. І з того часу, в принципі, українська дипломатія чітко слідувала цим принципам. Завданням Росії було нормалізувати цей процес і легітимізувати його. Нашим завданням було зберегти Крим у фокусі міжнародної уваги. І я можу сказати, що, в принципі, ми з завданням впоралися в тому сенсі, що зараз немає жодної цивілізованої держави світу, яка би визнала Крим російським. І я навіть читав тоді ще на початку 2014 року, що от МЗС там бомбардує Росію нотами, це нічого не дає. Ну, так, це не дало, Крим не повернувся під контроль України, але ми тими нотами ми заклали дуже серйозну основу для майбутніх судових рішень, не тільки для майбутніх, а вже й для тих рішень, які вже є. Я впевнений, що вони іще будуть, і це відіграватиме дуже важливу роль у процесі повернення Криму під контроль України. У нас є приклади в історії, у нас є приклади Балтійських держав, які понад 40 років були під окупацією, але цивілізовані держави ніколи не визнавали окупації Балтійських держав. Де-факто вони були у складі Радянського Союзу, але де-юре вони ніколи не були у складі Радянського Союзу, і вони таки повернулися, відновили свою незалежність. Я переконаний, що точно так буде і з Кримом. Просто нам треба тримати лінію, нам треба тримати позиції, нам треба тримати Крим у фокусі міжнародної уваги. Тому що Крим для Росії – це військова база.
місце, звідки зручно запускати ракети по Україні. А для нас це рідна земля, і це земля наших братів, кримських татарів, в яких немає іншої батьківщини. У них є тільки Крим. Тому справою честі для всіх нас є Крим повернути, і він повернеться. Ми ніколи не визнаємо, які б не були переговори, які б не були ситуації, скільки б це не тривало, але Україна ніколи не визнає російську спробу анексії Криму, тому що це Україна. Пані Таміла вже розповіла про основні моменти, що Україна робить, що треба робити. Я би все ж таки привернув ще раз увагу до Міжнародної Кримської платформи, яка є головним майданчиком для того, щоб ми тримали світ у фокусі питання Криму. Ми вже провели 4 саміти на рівні глав держав і урядів, ми провели 4 парламентських, і ця робота буде продовжена. Я впевнений, що з кожним роком залученість міжнародного співтовариства до цієї Кримської платформи зростатиме. Міжнародні організації, резолюції, постійна присутність теми Криму в ООН, ОБСЄ, Раді Європи. Це ми робимо, і воно буде тільки посилюватися. Судовий трек. Вже є кілька рішень міжнародних судів, і вони будуть продовжуватися. І ми заклали для цього основу, як я вже сказав, тими своїми послідовними діями на початку окупації. Хотів би нагадати про санкції. Санкції – це тому, що Росія, як я вже сказав, хоче легітимізувати цей процес. Ми повинні переслідувати всіх тих, зокрема і міжнародних різних представників, які намагаються легітимізувати Крим. Ми повинні щодо них послідовно запроваджувати санкції. І, звісно, правда про Крим, правда про депортацію кримських татарів. Вже 6, якщо я не помиляюся, країн визнали це, і я впевнений, що зараз іде робота всіх наших дипломатів над тим, щоб якомога більше країн визнали депортацію кримсько-татарського народу геноцидом. Ну і, власне, наша єдність в цьому питанні. Це також те, що нам дозволить повернути Крим під наш контроль. Дякую. Пане Євгене, вчеплюся за слова всіх наших дипломатів. Згоден з вами, але ж дипломатів в Україні не так і багато, а посольству в багатьох країнах і досі немає. Дуже стисло, на які регіони треба особливо підсилити увагу. Ну, тут абсолютно все прозоро. В нас країни Заходу, загалом країни Європи, більшість займає тут чітку позицію. Тому, звісно, нам треба більше уваги приділити питанням країнам так званого глобального півдня, це Африка, Азія, Латинська Америка. Там роз'яснювальну роботу треба більш чітко, більш точково проводити, бо там інколи бракує інформації про правду щодо Криму. Дуже дякую. Свого часу Англія брала участь у сторічній війні. А тепер Британія підписує сторічну угоду про співробітництво з Україною. Отакі парадокси трапляються через багато-багато століть. Крім того, я от хотів знати, але це треба підрахувати, парламенти яких країн активніше співпрацюють з Україною? Ті, які обрані за пропорційною системою чи за мажоритарною? Ну, якщо за активністю, то британський парламент і Британія взагалі веде перед у мажоритарній системі з великим відривом, я би сказав. Прошу вам слово і, зокрема, про те, як Британія нам допомагає, особливо в аспекті Криму, ну і процес сторічного співробітництва. Дякую. Шановний пане Андрій, шановні високоповажні гості, пані та панове.
Щиро дякую за запрошення на сьогоднішню важливу подію. Для мене велика честь бути тут з вами. Дозвольте мені спочатку визначити важливість цього тижня. 3 роки від початку повномасштабного вторгнення та 11 років від незаконної анексії Криму. Хочу підкреслити, що ваші друзі у Великій Британії розуміють, наскільки це важкий момент. Це правильно, що ми разом визначаємо цю похмуру річницю. 11 років тому ми разом протистояли варварському вторгненню Росії. І 11 років ми були сповнені захоплення неймовірною силою українського народу. Як сказав мій прем'єр-міністр, у понеділок на саміті «Підтримай Україну», голос українського народу має бути в центрі прагнення до миру. Отже, по-перше, саме обговорення важливості підтримки уваги до Криму є нагадуванням та потужним сигналом для людей, які проживають в Криму, про те, що світ не забув про них. Це також є сигналом для усієї міжнародної спільноти, що без суверенної України та Криму глобальний порядок та глобальна безпека будуть під загрозою. Ми ніколи не забудемо дії Росії в Криму, так як і не маємо забувати про супротив російській окупації, які українці показали 11 років тому. Супротив, який вони продовжують показувати. Нас надихає їх сміливість, їх бажання бути вільними і їх відданість українському Криму. Ми високо оцінюємо всі зусилля України промотувати тему Криму глобально через Кримську платформу, через ініціювання та лобіювання відповідних резолюцій ООН щодо Криму та територіальної цілісності України, через зусилля уряду України та громадянського суспільства, направлені на те, щоб світ знав більше та пам'ятав про Крим. Кожна країна може відігравати свою роль у підтримці України. Позиція Великої Британії тверда і непохитна. Протягом цих 11 років ми працювали з правозахисниками, щоб зафіксувати та викрити жахливе порушення прав людини, які вчинила Росія. Ми проводили кампанію за звільнення кримських політичних в'язнів із російського ув'язнення і будемо продовжувати це робити, доки всі вони не будуть звільнені. Ми працювали з українським урядом і нашими міжнародними партнерами, щоб запровадити санкції проти Росії та притягнути винних до відповідальності. Ми повністю підтримуємо Україну в її захисті у війні та її зусилля в деокупації території, які контролює Росія. Декілька тижнів тому наш прем'єр-міністр відвідав Київ і підписав з президентом Зеленським унікальну угоду про сторічне партнерство між нашими країнами. Цей документ передбачає багато сфер, в яких ми будемо працювати разом, від оборони до торгівлі, спорту та культури. Це сигнал, що Велика Британія вірить у майбутнє України як незалежної та вільної країни. Один із пунктів цієї угоди фокусується на побудові партнерства у сфері морської безпеки, як у Чорному, так і в Азовському морях. Безпека Чорноморського регіону життєво важлива не лише для України, але і для всього світу. Ми також пишаємось тим, що ми заснували і є одним з найбільших донорів Фонду партнерства за сильну Україну, який зараз підтримує представництво президента України в Криму у розвитку та імплементації стратегії звільнення Криму. І ви, можливо, також знаєте, що наш посол Мартін Гарріс відкрив кримську кімнату в своїй резиденції, а наше посольство продовжує комунікаційну кампанію, присвячену Криму. Велика Британія продовжує активно підтримувати Україну в її боротьбі з російською агресією, докладатися гуманітарною та військовою допомогою.
Ми також продовжимо адвокаційну роботу по збільшенню міжнародної допомоги, щоб запевнитись, що Крим знову буде вільний, як частина суверенної України. Щоб завершити, позиція Великої Британії залишається чіткою та незмінною. Крим – це Україна. Крим – Українадир. Шановні колеги, особливо звертаю вашу увагу, що з вуст представниці Британії пролунала не лише українська, а і фраза кримсько-татарською мовою. Я про це потім ще скажу. По-нинішньому, як кажуть, відрефлексую. Але тут не про рефлекси йдеться. Йдеться про те, що не тільки на обличчі у пані Шарлоти, а в голосі є усмішка, коли вона каже, і ми відкрили Крим, чи посол, відкрив кримську кімнату і так далі. А це означає, от вона сказала, Британія вірить у те, що Крим знову буде українським. Я думаю, що вони не просто вірять, вони щось знають про це. Дякую. Пані Ольго, громадськість, тут у нас офіційні такі були канали, підписання сторічних партнерських угод і так далі, що може і повинна зробити громадськість. А, і ще, от я нещодавно був в одній частково визнаній республіці, так там називається Міністерство закордонних справ і діаспори. Як нам діаспора може допомогти? А ми їй, будь ласка. Дякую, пане Андрію. Доброго дня всім. Рада всіх вітати тут, в цей важливий день для нас всіх, особисто для кримчан. Я так само з Криму, з Ялти. Мої дуже теплі слова подяки театру Вавилону за це відчуття дому і за те, що пролунала Ялта. В першу чергу дякую Збройним силам України за те, що ми тут. Дякую нашим дипломатам за невтомну роботу. І дякую нашим журналістам і нашим колегам, іноземним журналістам, які попри всі ризики висвітлюють правду для всього світу. Це дійсно важливо і це так само дотично до теми сьогоднішньої панелі. Але я, напевно, почну з того, що дійсно відбувається. Ви сьогодні якраз згадали і питали на початку, чи знають там, за кордоном, про той біль і про ті трагедії, які переживає український народ, зокрема і наші громадяни в окупованому Криму. І, власне, я попрошу запустити пару слайдів, щоб коротко проілюструвати, чи знають про це. Власне, в тому році ми представили коротко результати дослідження, це медіа-моніторинг деяких країн. І якраз ми намагалися зрозуміти, чи знають дійсно в цих країнах про те, що відбувається в Криму. Власне, ми моніторили декілька країн. Перша група країн – це європейські країни, ви бачите, да, це і Німеччина, і Польща, і Італія, і там багато тих якраз наших потужних партнерів, за що ми їм вдячні. Але водночас важливо, що ми моніторили саме країни і медіа місцевими мовами. Тобто це не англомовні топові медіа, а, власне, те, що дійсно читає в цих країнах. І, власне, коротко про результати. Я не буду вдаватися у всі деталі нашого дослідження, якраз просто повернуся до питання про біль і трагедії, про які в тому числі ми чули сьогодні в виставі. І, власне, ви бачите, що за результатами більшість взагалі згадок Криму – це тільки в контексті певних військових дій. Атаки по Криму, Кримський міст, наші успішні операції на Чорному морі і так далі. Це більшість публікацій. І буквально до 5% максимум від всіх згадок Криму – це згадки, які пов'язані, власне, з порушенням прав людини, з переслідуванням кримсько-татарського народу, про політичних в'язнів і цивільних заручників. Власне, це максимум 5% від тих публікацій, де взагалі згадується Крим. Наступний регіон, з яким ми працювали, це Близький Схід. Ви також бачите країни, які ми проаналізували. В цілому історія не краще. Ви бачите також, в принципі, що там ще більший відсоток згадування Криму в контексті військових дій. Тобто ви бачите, що якраз атаки по Криму – це майже 70% всіх згадок Криму в цих медіа. А от що стосується, знову ж таки, тих тем, про які ми сьогодні з вами говоримо, да, це і переслідування кримсько-татарського народу, да, це спротив, який в Криму, це якраз, наприклад, порушення права власності і так далі. Це все теж не перевищує навіть 3%. Тобто це максимум 3%, які там пишуться. І ще важливо, що до Близького Сходу додається ще загальний контекст згадок, де дуже часто ви, в принципі, можете прочитати, що, на жаль, загальний наратив проросійський.
Ось. І інша група країн, яку ми аналізували, це якраз англомовні вже медіа, це країни Сполучених Штатів, Великобританія, Канада. Нагадаю, що це ще до змін, які відбулися в Сполучених Штатах, тобто це минулий рік. Ви бачите медіа, які ми аналізували, скільки згадок ми знайшли. Знову ж таки, результат по темам ви бачите, що, на жаль, наприклад, тема прав людини, порушень прав людини – це 3%, політичні в'язні, так само дуже мало, там 1%, кримські татари – це ще менше 1% і так далі. Тобто, на жаль, тема якраз переслідувань і страждань внаслідок окупації майже не представлена в іноземних медіа. Я думаю, ми маємо чесно на це подивитися і чесно з цим працювати. Це не трагедія, з цим можна працювати і треба. Ми теж відслідковували, що дійсно дуже впливає на представленість в іноземних ЗМІ. І тут хочу ще раз підкреслити важливість якраз міжнародної кримської платформи, про яку ми згадували всі її виміри, тому що якраз закордонні заходи, пов'язані з Кримською платформою, дуже добре впливають на інформаційний простір в цих країнах. Водночас, що ще ми почали досліджувати зараз країни Латинської Америки на предмет якраз таки згадок Криму і того, що там відбувається. Поки попередній аналіз показує, що там Крим взагалі ще менше згадується, і, наприклад, тема переслідувань кримських татар, на жаль, майже взагалі там не присутня. І тут теж, я думаю, що важливо нам думати про те, що ми можемо робити як громадянське суспільство і як держава. І ми теж почали досліджувати, наприклад, наші посольства. Ми вдячні дипломатам, розуміємо, що їх робота дуже важка, але водночас, наприклад, ситуація з дописами наших посольств в Аргентині і в Бразилії показує за 24 рік, ми проаналізували всі дописи. В цілому згадки Криму на цих сторінках Facebook від 3 до 5% від всіх дописів, які є на сторінках нашого посольства. Я думаю, це дуже важливо, особливо в контексті Бразилії. Бразилія входить в 5 споживачів, точніше, користувачів Фейсбуку. Власне, це каже про те, наскільки важливо, як би це важко не було, працювати з соціальними мережами. Водночас підкреслю, наприклад, дуже успішну ініціативу Міністерства закордонних справ, це, власне, менторська програма, особливо підтримки кримських журналістів. Це дуже ефективна платформа, дуже ефективна ініціатива, особливо коли ці ментори пишуть свої особисті дописи в різних соціальних мережах. Вони дуже швидко розповсюджуються і підкреслюють якраз тему Крим, і дуже таргетно кажуть про ці проблеми, про які ми хочемо достучатися, про наших політичних в'язнів і так далі. Тому, я думаю, це важливо врахувати. І завершуючи, я, напевно, просто зосереджуся ще на декількох викликів, які вже постали перед нами в 2025 році. І, власне, перше, це ті зміни, які зараз відбулися після нової адміністрації Сполучених Штатів, як це впливає на інформаційний простір і на нас з вами, власне, на нас як громадянське суспільство, журналістів, Міністерство закордонних справ, всіх нас, хто бореться за правду і за Україну. Тобто нам, по суті, треба боротися з новою і дуже потужною хвилею дезінформації, пропаганди, яка тепер йде вже не тільки від Російської Федерації, а через інших агентів Росії. І, власне, я думаю, що 25-й рік має стати для нас роком якраз об'єднання всіх наших зусиль і, власне, експертної, культурної дипломатії. Це те, що точно буде ефективним і зараз дуже нам потрібно на всіх рівнях. Далі, я думаю, що нам важливо також скоординуватися і посилити нашу роботу щодо соціальних мереж і заходів за кордоном, і роботи з іноземними нашими журналістами. Від них постійно лунає запит на те, що їм не вистачає дуже часто актуальних і вчасних коментарів як від української влади, так і від експертного середовища, дуже вчасно на певні події. Я думаю, спільна база таких контактів може нам всім допомогти. Власне, я на цьому буду завершувати. І ще один трек, який ми вже помітили з січня, особливо в європейських країнах, це активізація російських різних організацій, так званого громадянського суспільства, які теж вже займають дуже активно інформаційний простір саме щодо України, в тому числі щодо Криму. І нам теж ми маємо бути до цього готові, що зараз їхня робота теж буде дуже активна на цьому інформаційному рівні. Дякую. Пані Ольго, дуже цінно те, що ви дослідили публікації саме мовами тих країн, які ви досліджували. І у мене в зв'язку з цим є запитання. І, зокрема, тому що ви згадали про Латинську Америку, а, до речі, і в Бразилії, і в Аргентині велике число українців, це давня діаспора і так далі, але ж переважно вони вже якою? Або португальською, або іспанською, а майна за кордон все англійською та англійською та англійською, і це дуже добре, але
З людьми в Габоні або в частині Камеруну варто говорити французькою, як, власне, і з людьми у Франції, правда? Що в цьому, яких зусиль ми можемо докласти? Однозначно. Так само проблема мови є, наприклад, для країн Африки, тому що там теж французька дуже часто якраз домінує, а не англійська. І дійсно питання в тому, що дуже не вистачає матеріалів якісних, аналітичних і інформаційних, власне, мовами якраз для цих країн, зокрема і Бразилії. Ми вже мали перемовини з діаспорою нашої в Бразилії, вони готові. І ми, думаю, точно знайдемо якраз можливості співпраці з Міністерством закордонних справ. І дякую пану Євгену, він теж підкреслив необхідність поширення інформації. І, власне, експертна мережа Кримської платформи, яку я теж представляю, готова до співпраці і перекладу, тому що дійсно дуже часто проблема виникає, власне, на рівні того, що ми максимум орієнтуємося на англійську мову. Так само зі спікерами, які готові включатися, наприклад, в прямі ефіри, в прайм-тайм, що дуже важливо. І я дякую, до речі, багатьом нашим депутатам народним, які дуже часто теж включаються. Здебільшого це теж англійська мова, але це дає дуже гарний результат інформаційний. І, власне, нам треба, я згадувала базу, власне, база таких контактів з вказівкою, хто якою мовою і які теми може коментувати, щоб ця база була спільною для МЗС, для експертного середовища, для Офісу президента, однозначно посилить наші можливості якраз на міжнародному рівні. Дуже дякую, пані Таміл. Дякую, пане Андрію. Власне, хочу ще згадати те, що не згадала, власне, про конференцію, яку представництво ініціювало спочатку в 23-му році, 24-му продовжила. Це Crimea Global конференція Understanding Ukraine through the South. Це, власне, конференція, яка направлена на роботу з так званими країнами глобального півдня, тобто це африканський континент, це Південно-Східна Азія, це Близький Схід, Перська затока, це Індія. Це дуже важлива робота. І, власне, я тут дуже теж дякую і своїм колегам народним депутатам, які активно таку роботу проводять. Тут в залі присутні і високоважності посли, і посол Індонезії присутні. Наша делегація, представництво президента відвідувала цю країну 2 рази. І насправді це має бути системна, постійна робота. Я думаю, що пан Євген ще зі свого боку додасть кілька слів. Дуже важливою була робота наших моїх колег, власне, депутатів, які минулого року спільно з Міністерством закордонних справ, керівництвом Верховної Ради, Офісом президента провели першу конференцію Латинської Америки і Карибського басейну, тобто приїхали з усіх цих країн депутати, парламентарі, і проводили великий дуже захід. Ми окремий захід для них робили в рамках Кримської платформи, тобто фактично їх брифували і давали інформацію про реальні події війни, яка почалась 11 років тому. Тобто це має бути системна робота, і вона, власне, ведеться. Інколи не все може бути видно, безперечно. Наприклад, нещодавно у Франції була велика делегація депутатів-франкофонів, і, власне, які говорили депутати французькою мовою, які володіють цією мовою, тому що, безперечно, комунікація, вона є зовсім інакша. І, напевно, що ще дуже важливо сказати, я на початку про це говорила, це культурна дипломатія. Вона дійсно дуже працює. Тут у залі десь я бачила Ісмаїла Куртумєра, військовослужбовця, він соліст ансамблю Збройних сил України, і він на дуже важливі великі події, які пов'язані або з Кримом, або загалом якби Україною, він робить такі музичні кліпи, де співають солісти Збройних сил, грають на музичних інструментах. І один з кліпів, який він зробив, він був фактично направлений на ісламський світ. Коли він заспівав «Іляхі», це такий пісноспів мусульманський, і це відео подивилися без перебільшення мільйони людей, які для себе Україну відкрили таким чином. І наостанок, пане Андрію, розумію, що зловживаю. Ні, ви навпаки, ви добро вживаєте. Я просто хотів всім порекомендувати знайти в Ютубі такі записи, як «Бойсун Маган», це означає «нескорені», і це співає хор Збройних сил, і Ісмаїл Куртумер як соліст там, і Азан. Так.
І наостанок хочу розповісти теж про ініціативу, яка робиться всередині держави, але яка має величезний вплив на країни глобального півдня або країни, де є превалюючою релігією іслам. У 2023 році президент фактично ініціював проведення іфтарів, тобто це вечірній прийом їжі під час священного місяця Рамадан. У 2024 році ми його повторили, і дасть Бог ми будемо проводити в цьому році, коли в мечеті спільно з військовослужбовцями, мусульманами, спільно з дипломатами з тих країн, де є превалююча релігія іслам, державні службовці, правозахисники, президент разом з усіма розділяє їжу. Це дуже символічний і дуже важливий крок. Я пам'ятаю, коли ми це робили у 2023 році, просто шпальти великих світових видань про це розповідали різними мовами світу. Це була дуже важлива ініціатива, і мені здається, от такого роду ініціативи потрібно продовжувати і навіть посилювати. І в такий спосіб Таміла Ташева підказала мені заключне запитання, яке я поставлю після того, як Євген Перебийніс за її порадою додасть кілька слів. Так, я хотів би сказати, що ще раз підкреслити, що тема Криму і кримсько-татарського народу є серед топ-пріоритетів роботи наших дипломатів. Вона, незважаючи на те, що минуло 11 років, вона залишається, тому що ми всі розуміємо, і це тема сьогоднішньої нашої фактично розмови, що те, що почалося Кримом, має Кримом і закінчитися. Тому тобто всі наші посольства на це заряджені. Я хотів би сказати, що, наприклад, такі вже традиції є в посольствах, коли ми на День кримсько-татарського прапора або на День жалоби у зв'язку з депортацією кримсько-татарського народу, наші посольства піднімають на щоглах своїх кримсько-татарські прапори і так далі. Стосовно мови, я хотів би сказати, що так, є ще певні проблеми, але Міністерство закордонних справ орієнтує наші посольства на те, що вони мають спілкуватися у своїх країнах, де вони працюють, саме мовою, яка там є найбільш ходовою. Тому зараз, наприклад, у нас дублюються наші інформаційні повідомлення і сайти і іспанською, і французькою мовою. Тобто ми над цим дуже наполегливо працюємо. Ми розуміємо важливість цього. Так що, десь так. Дуже дякую. І тоді запитання таке. От пані Таміла навела прекрасний приклад того, як ми потрапили на сторінки, на перші сторінки провідних видань світу, коли зробили дещо неочікуване, несподіване, яскраве. Так? І добре, насправді, дуже добре і людське. І тому запитання у вас, у кожної і кожного, є по одній хвилині на те, щоб запропонувати такий один захід, подію, навіть перформанс, як пані Ташева вже сказала, яким здатний привернути увагу, якщо не світу, то принаймні якогось регіону, а краще світу, до проблеми Криму. Так? Хто готова почати? Пані Ольга, будь ласка. Я, власне, почну, і питання, точніше, відповідь на ваше питання буде все ж таки не про один захід, тому що, як сказала пані Таміла, і цей приклад працює для конкретних країн, і це добрий приклад. Власне, ми бачимо один захід, це конкретно все одно аудиторія. Власне, я вважаю, що зараз питання не стільки в одному заході, скільки в підході, і думаю, що цього року буде важливо зосередитися на роботі у всіх столицях. Тобто питання не про традиційні майданчики, як, наприклад, Брюссель, Страсбург, там, умовно, Женева, а працювати якраз поза традиційними майданчиками, політичними і міжнародними. Власне, до кожної країни, хай це буде один захід на рік, але він буде точково підготовлений для цієї аудиторії, пропрацьовані наративи в цій конкретній країні, пропрацьовані конкретно місцеві медіа, запрошені конкретні, як це слово, інфлюенсери, лідери думок саме цієї країни. Впливальники. Так, впливальники. Дякую вам дуже, бо ваше знання мови завжди мене захоплює. Ось. І, власне, оці робота з конкретно
кожною країною, думаю, дасть дійсно хороший результат, враховуючи, що зараз для нас всіх дуже важливо працювати над об'єднаною Європою. І, власне, я думаю, що праця в кожній столиці – це дійсно буде запорукою успішних наших кампаній. Дуже дякую. Хто ще? Пані Шарлотто, можливо. Дякую. Ну, як на мене, це більш питання постійний потік подій, так? Не тільки щось одне. І це те, що потрібно. Заходи як України, так і партнерів. Це також наше завдання. Ви не одні, так? І ми всі маємо говорити про історію Криму, розказувати людям про його багату історію, інформувати якомога ширше коло людей про важливість Криму як частини суверенної України задля регіонального та світового порядку та безпеки. Це те, що я думаю. До речі, можна вразити світ, порахувавши, скільки вулиць на території Сполученого Королівства названі Балаклава-стріт, Інкерман-стріт і так далі. Багато є. Багато І ми є. дуже гордо. Так. Це, до речі, ми теж недооцінюємо, як деякі аспекти історії Криму відомі, зокрема, от в Сполученому Королівстві, меншою мірою у Франції, але в Сполученому Королівстві, за моїм спостереженням, існує справжній культ у того періоду. Дуже, дуже цікавий і симптоматичний. Пані Таміла чи пан Євген? Пане Євгене, будь ласка. Ну, ви запитали, що ж я такого яскравого можу. Ну, я як дипломат, я не буду говорити про Кримський міст, бо... Це не дипломатична заява. Я не буду. Ви мали сказати, я розгляну можливість не говорити про Кримський міст. Я ж сказав, я не буду говорити про Кримське місто, дипломат. Ну, гаразд, так. Але якщо серйозно, то навряд чи можна знайти зараз, визначити якусь одну подію, яка призведе до деокупації Криму. Скоріше, це все має бути системна робота. На жаль, вона, мабуть, буде тривати якийсь час, але я би все ж таки, мабуть, хотів би, щоб відбулося засідання Міжнародної Кримської платформи, де б взяли б участь практично всі держави світу, і де би ми побачили підтримку всіх цивілізованих держав, і не тільки підтримку, але і якщо б вони домовилися про конкретні кроки правові, інформаційні, політичні, економічні, які так чи інакше призведуть до повернення Криму під контроль України. Дякую. Я, як не дипломат, можу безперечно сказати, що Кримський, або вірніше, правильніше, Керченський міст буде дійсно гарно палати, і це буде найкращим перформансом або виставою, або, я не знаю, знову ж таки, якщо буде гарний приліт по військово-морському флоту РФ у Севастополі, теж буде дуже прекрасно. Але, власне, я підтримую своїх колег щодо того, що нам потрібно проводити системну роботу, безперечно, нам потрібно продовжувати роботу в рамках ініціативи президента Кримська платформа. І тут ми дуже дякуємо колегам, які продовжують її підтримувати. Нам потрібно продовжувати системну роботу на рівні міждержавних організацій з прийняттям важливих заяв, в тому числі на рівні парламентів, прийняття заяви щодо визнання депортації актом геноциду. А напевно, що завершу, якщо говорити про яскраві події, в нас була ідея, з одною з наших неперевершених співачок Джамалою. В неї є прекрасний проєкт, який називається «Крим». І мені здається, його дуже важливо було б показати, власне, в країнах глобального півдня. Мені здається, це буде зрозуміло взагалі без слів, бо і музика, і образ, який несе Джамала, він буде
зрозумілий всім цим державам і їх громадянам. І дуже крута, мені здається, була виставка, яка була ініційована минулого року мною і представництвом президента. Це виставка, яка називається «Ломи камень». Вона фактично живе своє життя вже протягом більше ніж рік. І її можна масштабувати і показувати. Тобто це про той спротив, який ми сьогодні бачили від злих мавок, і про них багато говорила. Це про Ірину Данилович і інших дуже відважних жінок, тому що я впевнена, і ми маємо про це говорити, що в Криму обличчя протесту, воно є жіночим. Якщо подивитися на тих не військовополонених, а цивільних заручників, які там знаходяться, якщо подивитися на жінок полонених, тобто політичних в'язнів, їх доньок, які чекають їх вдома або борються на різних майданчиках, можна називати Муміне Селієву, можна називати адвокатку Лілі Гюміджі, і про ці історії варто говорити. Тому що дуже часто, знаєте, сприймається, що боротьба – це такий участь чоловіка, це не так. У нас дуже багато військових, які знаходяться на полі бою, на фронті. У нас багато людей, які знаходяться в окупаційному тилу. І про це варто розповідати. І мені здається, виставка «Ломи камень» може бути гарним таким інструментом для розповсюдження цієї інформації. Дякую. Як модератору мені не часто дозволено або доводиться висловлювати власну думку, але мої учасниці і учасник такі люб'язні, що у нас залишається аж 1,5 хвилини, і я хочу трохи, я позловживаю, не Таміла Ташева, а я позловживаю. І я вважаю, так, можна зробити щось яскраве, швидкоплинне і все одно важливе. Як, наприклад, нарешті повернути історичну назву Севастополю Актяр, Сімферополю Акмезджит, про це напишуть. І це треба буде зробити. Але по-сутньо важливо, хоч воно, може, так і не приверне увагу широкої публіки, Україна має оприлюднити чіткий дороговказ до того, що у нас буде кримсько-татарська національно-територіальна автономія. Це дуже серйозно. Затвердити і сказати, ми від цього ніколи не відступимо. Це потрібно. Це буде ще одним доказом, про що тут говорили, що Україна є демократичною державою. Ну, а на нашому низовому рівні я хочу подякувати Віктору і Юлії, майстрині і майстру синхронного перекладу, які забезпечують тут наше взаєморозуміння, і сказати, я не мрію, але я думаю, що було б дуже корисно, якби там стояло 2 будки для синхронного перекладу, чи 2 кабіни, кабіна так офіційно, а на нашому жаргоні будка, і щоб з кримсько-татарської мови теж тут перекладали. Так? Принаймні деякі програмні промови, тому що ми самі маємо в це поле входити і до нього звикати. Всім дякую, далі буде. Дякую за чудову дискусію, дякую учасникам, дякую пане Андрію. В мене єдине питання стосовно закінчення цієї панельної дискусії. Чому Головне управління розвідки не запрошують на форум? Мені здається, вони теж могли б багато чого цікавого розказати. Друзі, в нас на черзі остання панельна дискусія на сьогодні. Ми дуже багато говоримо про Крим в міжнародному правовому полі, в інформаційному полі. Тож зараз ми цю тему і продовжимо. Я хотів би запросити на цю сцену модератора нашої останньої панельної дискусії. Це Валерій Широков, молодший сержант Збройних сил України, прес-аташе культурного десанту, працівник місії ООН, ЄС і ОБСЄ. Пане Валерій, запрошуємо вас на сцену. Друзі, поаплодуйте, будь ласка. Учасники нашої дискусії. Джон Гербст, директор Центру Євразії Атлантичної Ради, надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні. Ваші оплески з 2003 по 2006 роки. Містер Гербст, please. Стефан Сіон, старший кореспондент в Україні французького видання «Ліберасьйон» та експерт з розвитку медіа. Пан Сіон, раді вас бачити. Glad to see you here.
Джейд Маклін, авторка та науковиця Королівський коледж Лондона. Пані, запрошуємо вас на сцену. Ваші оплески, друзі, поаплодуйте. А також онлайн до нас долучається Окабе Йошіхіко, професор університету Кобе Гакуїн, почесний консул України в Кобе, Японія. Ми раді вас бачити, друзі, поаплодуйте, щоб пан Окабе Йошіхіко нас також побачив і почув, що ми з ним. Ну що ж, будь ласка, Валерію, вам слово. Дякую. I'll speak English. Отже, я буду говорити українською, я буду говорити англійською, у нас і трошки французькою, бо у нас Стефан. Нам потрібно ще трошки представитися. Комусь потрібен переклад. Добре, давайте перейдемо відразу до питань. І розпочнемо з такого питання. Коли я приїхав і ми спілкувалися про того, кого ми можемо проінтерв'ювати. І я зустрівся з журналістом, вона спитала мене, звідки ви, і я сказав, що я з Бердичева. Журналіст хотіла, щоб це був саме кримчанин, але я сказав, що Крим – це Україна, отже, Бердичев – це теж Україна і теж Крим. Отже, перше питання, яке я хотів би задати пану послу Хербсту. Ми зараз дуже багато чуємо в нашому житті новин про російсько-українську війну, і новини, вони як просто шквал якийсь іде про війну, про адміністрацію Трампа. І серед цих голосів ніхто не згадує про Крим. Чому так відбувається, на вашу точку зору? І оця гарячковість адміністрації Трампа стосовно укладення домовленості по Україні. Як ви думаєте, питання Криму знято з порядку денного? Ну, якщо коротко відповідати, ні. Питання не зняте. Якщо хочете, я можу пояснити, що відбувається зараз в політичній політиці протягом останніх 2 тижнів. Це не дуже приємно. І спробувати дати контекст для Криму, але можу просто про Крим поговорити. Ну, мабуть, краще безпосередньо перейти до Криму з початку війни до кінця, до сьогоднішнього дня. Ну, як ми всі знаємо, росіяни захопили Крим у перші кілька днів їхнього вторгнення. І вони зробили це частково тому, що західні лідери, в тому числі Джон Керрі, закликали не опиратися зеленим маленьким чоловічкам, про які ми знали, що це російські солдати. І після цього війна перейшла до другої фази, і відбувалися напади на Донбас, і Крим не був на порядку денному. Була весна 2014 року, але про Крим і не забували. І ви знаєте, що найважливішим моментом з початку війни в 2014 році і до початку повномасштабного вторгнення в 2022 році це була ініціатива Дональда Трампа і Майка Помпео, його керівника Держдепартаменту. І доктрина США була в тому, що США не визнає контроль Росії над Кримом. І наші заходи, вони спрямовані на повернення Криму до України. І тут в аудиторії, і я думаю, що всі ми, м'яко кажучи, розчаровані цією переміною, яка сталася в американській дипломатії протягом останніх 2 тижнів. Зокрема, Трамп зателефонував Путіну. І так, ви праві.
Трамп намагається припинити бойові дії, якщо коротко казати. І якщо можна так сказати, він зробив дві пропозиції стосовно. Він запропонував Україні піти на компроміс, зокрема територіальний компроміс. І, по-друге, компроміс в тому, що протягом як мінімум 20 років Україна не приєднається до НАТО. Крім того, Трамп висунув дві пропозиції чи вимоги, які їм не подобаються. Це миротворці між Росією та Україною в демілітаризованій зоні, а також прийняття Росією того, що США озброїть Україну до зубів для того, щоб стримувати майбутню російську агресію після перемир'я. Думаю, що я не знаю, але думаю, що з точки зору адміністрації Трампа Крим буде частиною тих земель, які будуть під контролем Росії після укладення домовленості. І я маю на увазі саме контроль. Я не очікую, що США визнають контроль Росії як законний, визнають це де юре, але, звичайно, я не знаю це достеменно. І насправді, на мій погляд, це було б дуже складно і це було б ганебно для Трампа вчинити неправильно по питанню Криму. Тому, якщо Трампу вдасться досягти успіху, якщо він, звичайно, не припинить обніматися з Путіним, а почне тиснути на нього, і саме тоді він досягне успіху. І його ціль має бути в тому, щоб підтримувати Крим в полі уваги як частину України. І сьогодні вже спікери говорили про порушення прав людини, які системно відбуваються в Криму. І я вважаю, що якщо буде укладена ця угода про мир, це дійсно буде додатковим питанням. Дякую. Ми зрозуміли, що Крим не знімається з порядку денного. Тоді, за якого сценарію Україна могла б повернути контроль над територією Криму? Давайте трошки теоретично порозмовляємо. Ну, я трошки почну здалека. На мій погляд, те, що Трамп намагається зробити, це нормально. І, може, він навіть в чомусь досягає успіху, не повністю. Тому що це несправедливий мир, тому що мільйони українців будуть жити під окупацією, зокрема в Криму. І я кажу це тому, що якщо хтось знає мою роботу протягом останніх 10 років, ви знаєте, що я чітко вважаю, що адміністрація Байдена, якщо б вона надала Україні достатньо зброї в 23-му році, Україна вже б перетворила на пекло життя окупантів в Криму. І я впевнений, що ви могли б вибити російські війська із східної, південної України. І ви підвищили вартість утримання Криму для Росії настільки, що Росії довелося б прийти і сісти за стіл переговорів. На жаль, Байден цього не зробив. Трамп ніколи не збирався продовжувати безкінечну американську допомогу Україні, хоча я вважаю це помилкою.
Отже, ви могли б повернути Крим чи його частину, якщо б ми дали цю можливість українським військовим силам, якщо б це зробив Байден, але він був заляканий ядерними загрозами. Трамп навіть не розглядає цього, на відміну від Байдена. Отже, повернення Криму вимагає, по-перше, підтримки санкцій з боку США та Заходу. І це буде дуже складно досягти в переговорах, тому що росіяни будуть наполягати на припиненні санкцій. І думаю, що деякі з них будуть припинені. Але треба зробити так, щоб не всі, щоб більша частина залишилась. І нам потрібно зробити так, щоб Росія не могла використовувати Крим для зміцнення своєї позиції на глобальному рівні, в військовій сфері, в економічній сфері. Я маю на увазі, що, наприклад, деякі з моїх колег, і деяких ви з них знаєте, Бен Ходжес, колишні генерали, вони наполягають, що Україна повинна повернути Крим. Інакше Росія використовуватиме Крим для залякування України, для перешкоджання в транспорті та імпорті товарів з України. Тому нам потрібно зробити так, щоб в мирних домовленостях були чіткі ліміти на розміщення російських збройних сил в Криму. Не так у кількості, а більше у тому, що вони можуть робити там, для того, щоб вони не блокували українську перевезення українських товарів. Є також економічна сторона. Треба зробити так, щоб в домовленості не було визнання прав Росії використовувати углеводні ресурси в територіальних водах навколо Криму. Контроль Криму Росії не повинен давати їй можливість збагачуватись. І також це буде складно зробити, але над цим потрібно працювати. Тобто треба працювати із цим і також з військовими питаннями. Дякую, пане посол. Далі наступне питання. Я хотів би звернутися до Джей Маклін. Ви спеціалізуєтесь на будуванні ідентичності, на політиці пам'яті, на пропаганді, впливі на суспільство в Україні та в Росії. І міфобудування – це дуже потужний інструмент і дуже дорогий інструмент російської інформаційної війни проти України. Міфи про Крим. Є дуже багато міфів про Крим. Наприклад, те, що Крим був російським з самого початку. І робота з цим питанням просування російської виключності, це тривало дуже довго. І на це витрачалось мільйони доларів. І я трошки дослідив в минулому це питання. Я відвідав декілька університетів в Європі. І мене вразила кількість російських студій, східноєвропейських студій в цих університетах. Як ви думаєте, це впливає на визнання окупованих територій України? Тому що це дійсно сприяє заходам, які вживають Росія стосовно ствердження свого верховенства та гегемонії у мові, літературі, мистецтві, історії. Чи сприяє це прийняттю факту окупації? Дякую. Спілкуватися українською. What about ambassador? Oh, sorry, okay, shall I speak English? Yes. Okay. Добре, я, мабуть, все-таки маю говорити англійською. Насправді,
Століттями Росія формувала ці міфи про Крим. І це не лише питання ресурсів, коштів, це і питання часу. Треба розуміти, що в Україні не було цього часу. І, звичайно ж, не було такого ж обсягу фінансових ресурсів для створення більш правдивих наративів. Якщо перейти до східноєвропейських студій в академічних кругах, так, це дуже велика проблема. Цей регіон досліджується через точку зору Росії. Ситуація змінюється, але дуже повільно. І вона не змінюється однаково в різних регіонах. В британському контексті один темп, в інших регіонах інший. І це болюче питання і для фахівців з російської культури. Я сама займалася російською культурою, і було дуже багато спротиву. Дуже багато спротиву стосовно визнання, що багато фахівців з російських студій, в них є дуже багато зв'язків в Росії, і насправді вони повинні виїхати з Росії і подивитися на інші країни. І насправді на це дуже погано вплинули і російські ліберальні дисиденти, які живуть у вигнанні. Це і на мене вплинуло, коли люди мене питали, чому ти витрачаєш стільки часу в Харкові, в інших частинах України. Я пояснював, що це тому, що мені потрібно отримувати інформацію саме там, де відбуваються події, і отримувати правдиву інформацію, тому що моє завдання – пояснювати, що відбувається в Україні, що відбувається в Росії. І це те, що не всі з моїх колег готові робити. І всі ми люди, ми робимо помилки, але треба їх виправляти або визнавати їх. Але я вважаю, що відбулося дуже багато прогресу, і це також пов'язано з поколіннями. Наразі більш похилого віку професори, які навчались в Росії в 90-х, вони вже йдуть, і моє покоління, ми приїжджали в Росію в 11-12 році, коли були масові протести, потім був Євромайдан, Революція Гідності, і це впливало на нас, на наш погляд. Тобто це питання часу і питання продовження і систематичної роботи, а також зусиль з боку діаспори з їхніми внутрішніми університетами. Я хочу навести приклад. Я знаю, що ви випустились з Оксфордського університету. Так, і я там викладала. І на веб-сайті Оксфордського університету написано, там на першій сторінці є інформація про Кремль. Чи це доречно в ці дні, в цей період? І ваш університет, чи готовий він деколонізувати славяністські студії? Ні, я думаю, що ні. І насправді це найменша проблема, те, що в них є Кремль на першій сторінці. Вони навчають російські, вони навчають різним питанням, таким як на Україні, а не в Україні, та іншим моментам, які вони просувають як частину російської пропаганди. І вони роздають матеріали про Новоросію та інші питання. Наприклад, моя колега, яка є дуже відомою, вона є головою Пермської асоціації. І вона запрошувала Келен, російського посла у Великобританії. Вона приймала його в себе вдома, вона запрошувала студентів. І там були російські спецслужби, які забезпечували безпеку. Тому я насправді говорила про ці питання і висвітлювала їх. І
Це насправді важливо. Так, ви можете запрошувати росіян для викладання, але хоча б треба демонструвати, що ви підтримуєте Україну. Але вони цього не роблять, і це мене дійсно розчаровує. Якщо у вас такі жахливі погляди на вашому факультеті, і ви цього не визнаєте, це дуже погано. Пане посол, у вас був коментар? Насправді це дійсно дуже цікаво, і в мене дуже багато з цього приводу спостережень. Є серйозна проблема. Багато людей вбачають на Заході, вони не розуміють ситуацію, яка відбувається в Україні. Тому що те, що ми дізнаємось з російської історії, їхній імперіалізм, який пов'язаний ще з Карамзіном. І є багато російських істориків до цього часу, які продовжують цю лінію, посилювати цю лінію. І російське імперіалістське бачення полягає в тому, що Київська Русь – це Росія. Це те, як викладається історія в Сполучених Штатах, тому що під час громадянської війни в Росії були відомі інтелектуали, інтелігенти, які виїхали з Росії, в тому числі Георгій Вернадський, він викладав у Єлі. І Карпович, мені здається, якщо я не помиляюсь, він викладав у Гарварді. І ті історичні підручники, які вони писали, вони все ще використовуються для викладання історії в США. Можна також згадати Джорджа Кеннона. Він прийняв цю історію як об'єктивне викладення фактів. І колишні посли США в Росії, вони насправді не дуже добре працювали в цьому питанні. Наприклад, Джон Ефордс, Майкл Макфол та інші. Насправді вони повірили російській імперіалістичній історії. Є розмови про деколонізацію східноєвропейських студій. Є цікаві статті на це питання, але прогресу не дуже багато, і це проблема. Мої колеги з Державного департаменту, вони також неправильно розуміють це питання. Вони вірять Карамзіну, Вернадському. Вони вважають, що це правдива історія. Якщо я повністю з вами згодна, і хотіла б також сказати, в поточних умовах, поточній ситуації, так, для деяких аудиторій можна застосовувати термін деколонізація, але я ще підкреслював, що це точність історії, точність викладення фактів, тому що історія, вона складається з фактів, і це допомогло б нам ефективніше з цим працювати. Я насправді розумію, що і мене теж навчали цій історії. Коли я приїхав в Україну як дипломат, я прочитав історію Субтельного про історію України, і я після перших 60 сторінок зрозумів, що це бачення українців, їхньої історії, а не росіян. Дякую. Дякую. Питання я хотів би запитати Стефана. Франція продовжує займати активну позицію щодо війни в Україні. Ми вдячні Франції за те, що вони займають лідируючу позицію в Європі. І якщо б не зусилля Макрона, як ви думаєте, наскільки б Крим висвітлювали у французькій пресі? І в цілому російсько-українську війну, наскільки б приділяли уваги у Франції цьому питанню? Я хочу сказати декілька слів українською. Ви зрозумієте, чому? Років тому рівно я купив квіток на літак до Сімферополя. І наступного дня я прибув в Крим.
Це буде завтра, 11 років. Ну, це означає, що сьогодні насправді у мене є багато спогадів, тому що я був в Криму. Я працював в Крим місяць після цього дня. I will switch back to English, but Так, перейду на англійську, але що я хочу сказати, це важливо. В 21 столітті українську війну, напевно, найбільше висвітлювало міжнародні ЗМІ, іноземні ЗМІ. Але 90-80% тих, хто висвітлював, ніколи не були в Криму. А я належу до тієї невеличкої групи журналістів, які мають оцей емоційний зв'язок з Кримом, тому що я там був і в Сімферополі, і в Севастополі. Я там пив каву. Я бачив, що відбувається з Аксьоновим. Я був в Бельбеці, коли там його захопили росіяни. І немає більше території кримських справ журналіста, який займається виключно Кримом. Тому що насправді московські офіси, в московському офісі тепер вся політика вирішується, так, висвітлення. Якщо б це було декілька років тому, я б спитав в своєму офісі, а чи я можу поїхати в Крим. І тоді мені б сказали, ні, твій напарник, твій колега з московського офісу це зробить. Тобто я б мав би поїхати в Москву, в Сімферополь. Якщо б я замість нього поїхав в Сімферополь і повернувся потім на роботу, я б втратив свою акредитацію. І тому дуже довго висвітлювали війну в Україні саме московські кореспонденти. Я не кажу, що це погано, я просто кажу, що це був викривлений погляд, напевно. У мене насправді є близькі друзі, колеги, з якими я працював, російські журналісти. І я пам'ятаю, що вони робили дуже гарні матеріали про Крим за останні 10 років. Але вже немає від початку вторгнення немає спеціального кореспонденту міжнародного в Москві. Я працював на працюю газету «Ліберасьйон», але мої колеги, їх взагалі просто заборонили їм працювати в Москві. Тобто цих кореспондентів немає, їхньої присутності з 22-го року. Тому я хочу сказати, що оці вікна можливостей для професійних журналістів, відданих, вони закриваються в плані висвітлення Криму. Тому нам треба продовжити цю розмову, як висвітлювати тему Криму міжнародними журналістами. Нам треба пропонувати різні теми для різних географій і надати можливість міжнародним кореспондентам мати доступ до сцени подій. Тобто ми знаємо, що великий об'єм інформації і подій, які відбуваються в Криму, вони також пов'язані з подіями на материковій частині України. Але мені здається, що ключовим є зараз відтворити і цей емоційний зв'язок.
для іноземних представників преси, чому Крим є важливим? Показати це, тому що в іноземних журналістів просто немає доступу до Криму. Дуже важко підняти Крим в пріоритеті на повістці. Насправді, для багатьох кореспондентів, які раніше висвітлювали Крим з початком вторгнення, цей питання висвітлення Криму просто закрилося, тому що там зараз бастіон закритий. І все. Але з 23-го року ситуація дещо змінилася, коли розпочався дискурс з приводу контрнаступу. Тобто я чув таке в інтерв'ю, що було б легше придушити Крим, ніж звільнити Донбас. Я таке чув. І для всіх на Заході було чітко зрозуміло, що населення більш прихильне до російської пропаганди. А потім ми побачили просто зміну ситуації. І коли відбувається контрнаступ, коли відбуваються контратаки, це, звісно, викликає інтерес. Я думаю, що зараз, напевно, настав момент нового сторітелінгу в плані Криму. З одного боку треба зробити свої висновки. Ми сьогодні говорили про те, як звільнити Крим, і про те, що буде після його звільнення, що існують проблеми, великі проблеми, але треба запобігти появленню такого ставлення, що історія вже скінчилася. Я що хотів сказати, що, напевно, є можливість для створення такої ком'юніті медіапрофесіоналів, які б стали новими кореспондентами, що висвітлюють проблеми Криму. І у яких буде свій особливий інтерес в цій справі, тому що вони або вже були там, або написати щось дуже правдиве, дуже те, що вирізняється. Так. Це будуть журналісти, які будуть створювати нову історію для Франції, для всіх в світі. Скажіть, будь ласка, оця книга, що ви написали про президента Зеленського, наскільки вона цікава, наскільки вона популярна у Франції? Ви знаєте, здається, я не відповів повністю на ваше питання. Я думаю, що висвітлення війни в Україні, інтерес до висвітлення українсько-російської війни у Франції зберігається. Звісно, є події в Газі, є події в Ливані, і Ливан є дуже важливим для Франції. Але ми маємо розуміти, що міжнародні медіа не можуть завжди тримати певні тему Криму чи певні теми в пріоритеті, тому що ці пріоритети постійно змінюються через політичні і економічні інтереси. Ви згадали за факт, що я написав
книгу про Зеленського, президента Зеленського, який була опублікована в 22-му році. Я не знаю, як мені це вдалося взагалі. Я думаю, що ще і досі увага прикута до України, і я думаю, що підтримка французького суспільства. Я навіть не хочу говорити про підтримку президента Зеленського. Мені здається, що в плані підтримки Західної Європи тут вже фігура президента Зеленського, вона вторинна. Але мені здається, що 2/3 французів, вони підтримують прагнення українців, але для французького, для німецького, напевно, в якійсь мірі для британського суспільства, що ми маємо робити? Ми можемо підтримувати, але що ми маємо далі робити? Ми маємо якось діяти, втрутитися. Насправді, тут є, за цим стоїть багато страхів, які існують в суспільстві. Багато цих страхів викликані таким, звісно, ядерною силою Росії. І, звісно, Росія знає, як залякати людей, і Запорізька атомна станція, про неї знають. І я думаю, що це момент в тому, що, звісно, навіть за бажання підтримати Україну є питання, що ми маємо робити. І я думаю, що дебати будуть дуже інтенсивними і в США, і в Британії впродовж наступних місяців, що нам робити. Але я б хотів підкреслити, що підтримка України, вона є доволі потужною. Професор Йошікіко Окабе, будь ласка. Yes, you're right. Yeah, thank you. We can hear you well. Так, ми добре вас чуємо. Ми знаємо, що Україна і Японія мають багато історичних моментів, але чи є спільне в плані реінтеграції і деокупації? Це дуже гарне питання, але я думаю, що сьогодні я сьогодні останній вже доповідач, тому перш ніж я відповім на питання, я хотів би сказати, що, по-перше, Крим – це Україна. Я більше це поясню, але, по-перше, про слогани, але коротко на ваше питання хотів би відповісти. Можливо, це трішки розчарує українців і кримських татар, але ви знаєте про окупацію наших територій, але для Японії практично не існує можливості повернути свої північні території, але я хотів би трішки пояснити. І якщо ви вислухаєте мої пояснення, ви зрозумієте, можливо, чого саме, з якої причини Японія і Україна має співпрацювати в цьому плані. З 2017-го я
була проведена робота 27 лютого 2007 північна частина нашої території і коли я думаю про події того року, я думаю, що оця причина того, що підготовки атаки, вони хотіли скористатися цією можливістю, щоб захопити північну територію. І насправді вони готувалися захопити Україну і попередити інші події, але в нас є конституція, яка не дозволяє наносити підготовчі удари на територію інших країн. Але якщо б ми хотіли би відібрати свої території в ході військової операції, ми би тоді би прирівнялися до Росії. Але важливий меседж в тому, що, звісно, більшість людей ніколи б не атакувало Росію. Ми, японці, кажемо, що ми ніколи не атакуємо Росію. Ми ніколи не відберемо свої північні території. Чим більше ми це говоримо, тим більше росіяни хвилюються з приводу нашої потенційної атаки. Ми насправді вже надали військову допомогу Україні, ми надали військову техніку Україні. І це перша допомога, яку Японія надала Україні з Другої світової війни. Ми можемо надавати інформацію про військову інформацію про взаємодію в Росії. Якщо ми це може скоротити загрозу російського вторгнення подальшого в Україну. Якщо ми будемо співпрацювати одне з одним в ході цієї війни. І я хочу підкреслити, що ці відносини, вони дуже важливі. І я хочу сказати, що це дуже унікальна була б унікальною спроба повернути наші північні території, але я пізніше про це розкажу. В мене є до вас ще питання. Дякую, професоре. Часто говорять про вартість російської армії, тобто наскільки вони справді сильні і потужні. Чи ви в цьому плані щось плануєте проти зусиль якихось вторгнення? Я вам вже казав, що в нас мирна конституція. Ми не можемо починати військові операції. Але російські війська, вони дуже обережні. І вони з обережністю ставляться до нашої підтримки Західної Азії.
Тому я думаю, що це дуже добре. І мені здається, що ми маємо і ми б хотіли ми маємо справді налагодити тісну співпрацю між Японією і Україною. Я думаю, що є ще пару хвилин для того, щоб поставити додаткові запитання. Потім ми будемо завершувати сьогоднішню подію. В мене такі питання загальні. Чи є якісь межі, якісь червоні лінії, так би мовити, для Путіна? Чи, як ви вважаєте, в чому б вони полягали? Я думаю, що все залежить від того, від чого він може втекти. І він вважає, що йому дозволено, а що ні. Звісно, це стосується територіальної цілісності. Я вважаю, що це все стосується не того, що Путін може зробити нам, а що ми можемо зробити Путіну. І, звісно, нас фруструвала оця слабкість адміністрації Байдена. В політику була стаття, яку опублікували перед конференцією в Мюнхені в 23-му. І я вже обіцяв не розкривати секрети таємних переговорів і обговорень. І була група експертів по регіону, і вони казали, що ми не даємо Україні достатньо зброї для того, щоб виграти в контрнаступі 23-го року, тому що може розв'язатися ядерна війна. Тобто я тоді подумав, що Путін просто це Путіну просто все сходить з рук, і його через те, що він може використовувати свою ядерну історію з ядерною зброєю. І насправді я говорив, що якщо Путін вирішить використовувати ядерну зброю, він використовуватиме її не тільки проти України, але й про Польщі, Литви, Румунії. Стефане? Ну, насправді, я не знаю, чи Крим є червоною лінією для Путіна. Я думаю, що це червона лінія для Заходу в їхньому розумі. І нам потрібно працювати з цим питанням. Чому? Ми говоримо про Блінкена та багато інших прикладів. Чому Крим став такою ментальною червоною лінією для Західного світу? Я знаю, що для Росії червона лінія – це Київ. І я спілкувався з колегами у Франції, і вони вважають, що Київ – це червона лінія. Якщо для росіян НАТО, Захід – це червона лінія. Про Крим не знаю. Якщо говорити, чи можемо ми зробити щось в Криму, чи буде якось негативно реагувати Росія, ми побачимо. Але, по-перше, нам потрібно працювати з західною точкою зору з цього питання. Професоре, з точки зору Японії,
Я також не знаю, чи Крим це червона лінія для Путіна, але якщо Крим це червона лінія, наші північні території є теж червоною лінією для Росії. І це те, що нас об'єднує, наші країни, Україну та Японію. Це важливе для нас питання, і нам потрібно слідкувати, що для Росії є червоною лінією. Дякую, дякую. І в мене ще є питання. Чи Кримія все ще є тезою, яка обговорюється світовими лідерами в питанні припинення війни? Чи Крим вже стала частиною російської правової системи, і нам потрібно просто забути про це в рамках перемовин? Коли почнуться перемовини, як ви думаєте, чи буде ще питання це обговорюватись? Ну, якщо я можу почати. У ситуації Франції, але я думаю, це так само і в інших країнах. Крим не займає важливої позиції в обговоренні, і це не означає, що питання Криму зняте. Це означає, що є загальне сприйняття. І саме тому цей форум дуже важливий, тому що нам потрібно казати, що є альтернативні реалії, про які люди не знають. Це спротив, це стійкість. І треба повідомляти, що думають люди в Криму, і що відбувається в великих містах в Криму. Я не знаю, і мені дуже цікаво про це дізнатись. І я думаю, це б сприяло в загальному обговоренню, ця інформація. У 1918 році закінчилася Перша світова війна, і ми втратили деякі території, Франція втратила деякі території, тому територіальне питання – це важливе питання для країн, і ситуація може мінятися. Ми знаємо, що з 45-го року є догма про те, що кордони не повинні мінятися силою, але в 2014 році Росія теж не мала права міняти кордони. Тому, можливо, є зміст продовжувати працювати з цим питанням і працювати, зокрема, через педагогіку, працювати з політиками, з дипломатами, тому що вони надзвичайно бояться, що Крим може стати тригером для ядерної відповіді Росії. Джейд, щось з вашого боку? Пане посол? Професоре? Ну, насправді, це не зовсім академічна відповідь, але якщо Крим не обговорюється, тоді і північні території не повинні обговорюватися в перемовинах з Росією. І насправді я вважаю, що ці питання мають обговорюватись під час перемовин, і ми не повинні від них відмовлятися. Ну, думаю, ми скоро про це дізнаємось. Зараз вже є новини про перемовини в Вашингтоні 28 лютого. Наш президент відправиться в Вашингтон для підписання угоди про рідкоземельні копалини цього інструменту. Він буде там, у Вашингтоні, і ми скоро дізнаємось, чим це все закінчиться. Отже, думаю, що в нас час закінчується, і чи є у вас якісь коментарі до того, що ми обговорили? Якщо ні, тоді ми вже закінчимо наш захід. Джейд? Ну, я хотіла сказати, що в Великобританії є надзвичайно велика зацікавленість в тому, що роблять, наприклад, партизанський рух АТЕШ, і це дуже важливо поширювати цю інформацію. Дякую. Цей рух дуже активно працює в Криму. І насправді я не знаю, наскільки відомо про це в світі, але
завдяки вам ця інформація пошириться. Стефане? І що я хотів сказати, якщо у вас є важлива історія, яку ви хочете розповісти про Крим, знайдіть людей, знайдіть журналістів, які будуть поширювати цю історію, і таким чином ми будемо сприяти поширенню цієї історії. Тому я закликаю всіх в цій аудиторії це робити. Я абсолютно підтримую це, і всі наші учасники нашого форуму, ви можете надсилати мені статті, і ми публікуємо видання про Україну, і інформація про Крим була надзвичайно чудова. Вона виходить двічі на кілька тижнів. Професоре, я ще раз хотів би сказати, Україна... Півниця територія Японія. Thank you so much. I was going to ask you to... Я якраз збирався вас попросити показати це знову, і дякую, що ви це зробили. І на завершення я хотів би сказати, що попередня американська адміністрація, вони намагались врятувати світ таким чином. Адміністрація Трампа, вона більш фокусується на врятуванні доларів, як вони продемонстрували на Мюнхенській безпековій конференції. Їхній сигнал був досить чіткий. США більше не цікавиться безпекою інших країн. США зосереджені на внутрішній ситуації в Кримі за винятком кількох прикладів, як, наприклад, Газа або Гренландія. Ще один цікавий момент в історії США. У 2020 році була угода між США та Талібаном, і поточна ситуація між США, Росією та Україною, вона дуже нагадує ту ситуацію в Афганістані. І адміністрація Трампа, до речі, вона також відсунула уряд Афганістану і уклала домовленість напряму з Талібаном. І це схоже на те, що зараз Трамп намагається зробити. Він напряму комунікує з Путіним, з Кремлем. І це дуже небезпечно. Ми бачили, що відбувалось після виходу американських військ з Афганістану. І досить добре знаємо, наскільки жахлива ситуація зараз для афганських жінок і дівчат. Ми знаємо, що Талібан зараз мають визнати російський уряд та інші країни. Я думаю, що є ще одна велика дилема. Вона стосується відсутності критичного мислення у електорату. Дональд Трамп обіцяв закінчити війну в Україні за 24 години. І мені здається, про це вже казали. Я був у культурних силах, в силах культурної дипломатії минулого року. Ми були в Сполучених Штатах, ми об'їздили територію США і були в 25 штатах, дуже багато спілкувались. І під час наших подорожей ми зустрічали з різних людей, прибічників Трампа. Вони підходили і казали, не хвилюйтесь, Трамп закінчить війну за 24 години. Трошки почекайте. Після 20 січня все буде добре. Добре. Деякі казали, 24 години – це не зовсім реалістичний період, мабуть, місяць. Добре. Ми прийняли це, ми підтримали їх подякували за їхню підтримку. І ви, можливо, бачили в соціальних мережах, що дуже багато українських солдат, в них американські значки, вони таким чином висловлюють свою подяку Америці за підтримку. І я все більше бачу в соцмережах, що ці значки зараз знімаються на камеру. І це демонструє, наскільки міняється ситуація.
серед українців, серед українських військових. І це дійсно, насправді, це говорить про відсутність критичного мислення. Люди не думають, що електоральні обіцянки, насправді, вони не завжди вартують дійсно чогось, вони не будуть дотримуватись. Є багато обіцянок про те, що Америку відновлять і зроблять її величною знову, Україну відновлять, Японію відновлять. Ці обіцянки роблять політики, і політики не знають, що відбувається насправді в нашій країні. Вони не знають, що відбувається у Франції, у Великобританії. А, наприклад, Японія, чи є все ще територіальні суперечки з Росією? Я, насправді, дійсно нічого не знаю про це, але якщо мені пообіцяють, що країна знову стане величною, я подумаю, що це добре. І вчора Кремль заявив, і я цитую, російські військові цілі ще не були досягнені, тому що конституційні території Росії не були звільнені. Це заявив Кремль вчора. Тому я вважаю, що ми побачимо дуже інтенсивний процес перемовин. І він не триватиме 24 чи 48 годин. Це буде місяці. І ми всі сподіваємось, ми молимося, щоб ця війна закінчилась до кінця цього року. Але ця війна також тривожний дзвінок для Європи. Це знак, що їм потрібно мобілізуватись і зрозуміти, що ніхто їм не допоможе, якщо в них виникнуть проблеми. Лише їхні збройні сили. Є розмови про створення військового фонду для покриття військових витрат. І ми вдячні Німеччині за вони дуже швидко погодили та нададуть ракети «Таурус» Україні без жодних обмежень. І на завершення я хотів сказати, що ми в минулого року дуже багато їздили по різним країнам, і ми бачили центр для ветеранів в Орландо і центр для американських ветеранів. І серед цих ветеранів був один, якому було 105 років. І він все ще може нормально розмовляти, в нього працюють нормально рухатись, і він сказав, ви мені дуже подобаєтесь. І я сподіваюся, що коли президент Трамп, коли йому буде 105 років, якщо він все ще зможе розмовляти, він скаже, ви мені подобаєтесь. І ми зможемо йому відповісти, ви також нам подобаєтесь. Але до цього ще далеко. Дякую за вашу увагу і всього найкращого. За виступ. Please, I want to ask you to stay on the stage for one more minute. Будь ласка, залишіть. Змогу зробити фотографію, тому ми запрошуємо учасників, тих, хто був вже на панельних дискусіях, зробимо фотографію. Тому підходьте, шановні друзі, ближче до сцени, для того, щоб залишити приємний спогад про сьогоднішню дуже плідну конференцію, наш сьогоднішній дуже плідний форум. Пане Рифате, будь ласка, звичайно, вас дуже просимо, щоб ви були в центрі нашого кадру. Запрошуємо, шановні друзі, підходьте ближче. Не соромтеся. Дівчата, куди вам зручно? Можете на сцену заходьте, на сцені також є місце, так що в два фотографи зараз все підкажуть нам. Проходьте, будь ласка.
Так, проходьте ближче. Дівчата, давайте на сцену. Заходьте на сцену, там точно є місце. Будь ласка. Друзі. Please come closer if you want to be on this photo. Так, давайте, друзі, ще підходьте. Так, є там, зараз фотограф нам підкаже, можливо, зручно буде комусь піднятися на сцену, там у нас має бути ще місце. А може ви сюди чи ні? Вас видно там, як ви думаєте? Не хочете? Може ви сюди, щось ми це відвели? Ні? Ні, може якраз його сюди? Да. Так, підкажіть по кадру, що куди, кому куди? Центр пустий, так. Друзі, зі сторони, будь ласка, зайдіться в центр. Це ми про другий ярус. Так. А ви одразу виносите стільці, якщо ви вже їх суваєте. Все, так, майже готові. Правило дуже просте. Друзі, потрібно, щоб ви бачили об'єктив, тоді ви в кадрі. 2 очами бажано. Є. Так, ну що, всі готові?